Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Наталії Мосейчук. Я, як завжди, запрошую підписуватися на канал. Здається, у нас там 15 тисяч до півмільйона, тому величезне прохання все ж таки підсилити процес підписання, тому що ми дуже хочемо, щоб до ювілею каналу, а зовсім до нього не багато лишилося, там, здається, тижнів два, ми почали працювати рік тому наприкінці березня. Дуже хотілося б отримати цю цифру в півмільйона підписників і таких вірних глядачів YouTube-каналу Наталії Мосейчук. Так що дзвіночки не забувайте ставити і коментарі після сьогоднішньої бесіди я чекаю від вас. Бесіда. Тему не скажу, тому що зараз будемо визначатися зі співрозмовниками на цю тему. Я рада вам представити Валентин Гладких. Валентина, вітаю вас. Валентин Гладких, політичний експерт, і Микола Давидюк. Пане Миколе, я вас вітаю так само. Доброго дня. Микола Давидюк, політолог. І, власне, чому я не сказала про тему, друзі, тому що з темою ми будемо визначатися. Поки до теми, хочу попросити, щоб ви підписувалися так само і на канал пана Миколи, Микола Давидюк в Ютубі. І у Валентина є ресурси на Фейсбук, в Телеграм-каналі і в Інстаграмі. Валентин, здається, просунутіший, ніж ми з вами, Микола, тому що у вас якісь такі зовсім молодіжні ресурси. Ви в Тіктоку ще не присунули. А, я в Тіктоку є, мене, правда, знесли один раз вже, але... Так, знесли за екстремізм, до речі, так, щоб ви не сумнівалися. Дуже смішно. Та мені не смішно було, тому що відео, після якого знесли, це було відео з азовцями, з Куротевичем і Самойленком. І, чесно кажучи, я не зрозуміла взагалі цих претензій, та, цих пред'яв до таких людей з боку Тіктоку. Давайте звіримо годинники з вами. Скажіть, а які теми вас цікавлять? Чим ви зараз живете? Що вам пече? Про що ви будете говорити? Тому що у мене є, звичайно, для вас тема, і я з нею ношуся, з цією темою, тому що мене це пече. Але хотілося б, тому що я про що? Ми в бульбашках своїх власних перебуваємо, так? І хотілося б знати, але вам взагалі не дозволено. Ну, власне, як і людині медійній, теж варто так вириватися з бульбашки і дивитися, а як люди, і міряти температуру по палаті, так? От, і дуже хотілося б знати, а що вам пече? Ви на які теми? Ви про що? Що такого, що, ну, треба говорити з суспільством, треба вже піднімати цю тему, вже актуалка, вже актуалка. Ви правильно сказали з приводу тих от бульбашок. І я думаю, що більшість все-таки живе у великій глобальній бульбашці, так можна сказати, це все-таки необхідність виграти цю війну. Але і до сьогоднішнього дня, або до останнього часу, в принципі, всі альтернативні бульбашки або всі альтернативні теми, вони якось перебували на маргінесі, і ті, хто хотів би їх там підіймати, обговорювати, ну, вони не ризикували це робити. В силу багатьох причин. А от за останні кілька тижнів я почав спостерігати те, що, ну, почалися дискусії, абсолютно, як би сказав, не те, що там навіть не потрібні, вони деструктивні в нинішній ситуації. Да? Тобто всі ці, вся гламурна тусовка, грубо кажучи. Да? Тобто ми устали від війни, а у нас тут хто що хоче, то і робить. Ну, звалив він собі в Туреччину, і правильно він зробив. Він не зобов'язаний помирати за Україну, а має право на життя і тому подібні ці всі речі. Всі ці скандали з блогерами якимись. Всі якісь там другорядні, ці, знову ж таки, скандали з нагородженнями чи не нагородженнями. Тобто, насправді, питання ж не в самих цих подіях, а в тій реальності, яка за цими подіями стоїть. От вона мене реально бентежить. Мені здається, що за цим проглядається зміна фокусу уваги, що у нас стало забагато вільного часу для того, щоб займатися речами, які на сьогоднішній день не є пріоритетними. І друга тема, яка мене дуже хвилює, це, я так і називаю для себе, перший день після війни. І от я боюся, що нерозв'язання дуже багатьох проблем, які сьогодні вже проглядаються, вони можуть призвести до дуже, ну, я би так сказав, може, навіть драматичних наслідків після війни. Бо як тільки у нас зникне цей от зовнішній ворог, на який ми зараз можемо спрямувати всю свою агресію, всю своє невдоволення, я побоюся, що все це може обернутися всередину. Ми почнемо тут між собою тоді з'ясовувати, знаєте, там, хто винен, хто правий, і хто яке правильне уявлення має про справедливість і тому подібні речі. Оці дві теми мене дуже бентежать.
Ну, перший день після війни це буде наслідком цих тих розмов, про які, як ви кажете, на маргінесі. Вони просто будуть дозволені вже конкретно, люди просто знімуть запобіжники і почнуть про це говорити вже без всяких застережень. Миколо, а що у вас? Угу. Насправді, я чекаю цей перший день після війни, мені здається, коли ми повернемося, вибачте на слові, до цих всіх срачів, це буде прекрасно. Ми вернемося в політику, ми вернемося в сварки по бізнесу, ми почнемо там ще, але це буде круто. І ця мобілізація, вона правильна і потрібна, але мобілізація, як в цього... В класиці політичній, типу, як і націоналізм, це інструмент мобілізації. Так само в нас зараз. У нас іде момент мобілізації. Тому ми якісь теми відкинули, якісь забули, якісь ми просто закрили, начебто не звертаємо увагу. Але, типу, я чекаю, коли повернуться всі ці сварки, це буде прекрасно. І насправді ми, вбиваючи російського дракона, самі не стали драконом. Ми не стали автократією. Да, з'явився марафон, з'явились мільйонники канали, півмільйонні канали, да, інші канали. Тобто в Ютубі люди почали в Тіктоці. Тобто свобода ж слова не зникла. Навіть наш марафон один, це 10 каналів. Тобто все рівно воно йде спілкування, ідуть ці теми. Навіть з цими блогерами. Це говорить, що суспільство рефлексує на все те, що відбувається. От, і це йде... Мені це подобається. Тобто ми воююча демократія. Насправді найбільша в світі воююча демократія. І це сильно. На рахунок тем, мені насправді, я дуже посміхався з цього хлопця, який поїхав в Туреччину. Я думав, що таке буває тільки в фільмах, коли він дуже так пафосно, вальяжно, та мені все рівно, цей проходить день. Шановні брати і сестри, у мене до вас зверне. Я реально думав, що це тільки в чорному дзеркалі таке буває. І це прикольно, це зріз часу. Я, наприклад, не зрозумів, до чого була там історія і в обо була. Окрема тема – це, типу, ця агентка 007 під ніком Манекен, да? Ну, от, я думаю, що дуже-дуже сильно погрузило в депресію просто відео розстрілу за славу Україні. От, я не знаю, я весь день просто зник, типу, мене таке враження, що ми вирвали все всередині. І це друга Буча, от просто друга Буча, другий Маріуполь, і от це історія країни в історії одного життя. І це майбутнє країни, коли за славу Україні в людей буде мурашки по шкірі, бо всі це бачили. У всьому світі. Я зараз не тільки про українців. Це просто святі слова для всього світу. І вони це бачили, це бачать. От, на рахунок того, що ще мені, наприклад, от день теж рефлексія дня 8 березня. Так? Тобто ми десь... Ми зараз в пошуку цього свята. І мені здається, тобто ми не хочемо відмовитися від поваги і любові до жінок, але ми вже в пошуку рівності і поваги до прав жінок. І от мені здається, ми зараз десь посередині цього, ми шукаємо, тому що в нас дійсно є кращі приклади традицій збереження поваги до свята. Але ми точно не хочемо відмовлятися і називати це повністю совком, да, як там хтось це намагається закидати. Але в той же час у нас є великі проблеми з правами жінки, з зарплатами, з політичним доступом. Ну, коли там депутати в минулому скликанні проголосували. Рівність в політиці 30 на 70. Ти в них питаєш, вибачте, а ви хочете, щоб вам так рівно з вами дружина ділилася їжею, вечерею, ввечері? Ні, так не хочу. Ну, а чому ви голосували 30 на 70 і назвали це рівність? Це закон про нерівність. Ну, от, і багато таких речей, тому я думаю, що от сьогодні якраз таки дійсно це свято, в тому числі не тільки квітів, але й таких важких розмов, в тому числі домашнього насильства, яке не зникло і не хоче зникати. Ну, от, і відношення. Ну, от, і ось це, мені здається, оце правильний компонент нашого старого підходу з однієї сторони з повагою і любов'ю до жінки, а з іншої сторони до її прав. Я думаю, це важливо. Ну, і зрозуміло, що теж чисто наші політичні, політологічні речі, типу Грузія, Білорусь, Китай і все, що навколо нашої війни і перемоги, я думаю, це якраз теж всіх тригерить, напевно, і більше, ніж ці блогерські теми, бо блогерські теми – це все рівно така закуска основної теми. Ми рік живемо в стані війни і дійсно десь шукаємо таких легких хайпових тем, можливо, які теж дотичні до війни, але і теж насправді важливі, тому що це рефлексія. Але в той же час, я думаю, що так, найголовніша емоція, найголовніше, що всередині, це війна. Угу. Ви бачите одне одного? Валік, ви бачите одне одного? Я бачу, звичайно. Я висловлюся трошки пізніше. З приводу легких хайпових тем. Ну, не хочу видатися снобом,
Але ну, от як людина, яка закінчила філософський факультет, я схильний вбачати за окремими оцими тіннями, ну, хайповими темами, певну реальність, яка потребує осмислення. Мене абсолютно не цікавлять якісь там окремі персоналі, їхні ніки, там, я не знаю, профайл і все інше. Мене цікавить, що за всім цим стоїть певна соціальна реальність. За цим стоїть певні соціальні практики. За реакцією певних частин суспільства на ці хайпові теми також стоїть певна соціальна реальність. І саме це ну, я намагаюся зробити об'єктом своєї рефлексії. Ну, я погоджуюся, що дійсно, на превеликий жаль, дискусія по поверхні, серфінгом таким, знаєте, пройшла, не зачіпаючи глибини. Ну, і я просто дивлюся коментарі, от, ну, ті, що мені пишуть. Я іноді жахаюся, чи я так погано пишу, незрозуміло. Ну, чи люди дійсно не хочуть зануритися трохи глибше. Ну, це не тому, що краще там, чи ще якось, не в такому, знаєте, самовихваляння, а в тому розумію, що, можливо, дійсно треба дивитися на ці проблеми якось більш стереоскопічно, якщо так можна сказати. Оце є проблема. Тобто більшість просто ковзає. От те, що пан Микола сказав, що ми там мали осмислити там права жінок, повагу до жінки, тому подібні речі. Подивіться, до чого ця дискусія звелася. Савок або не савок. Ну, тобто все, іншої дискусії тут нема в цьому контексті. Хоча насправді навіть от питання, там святкувати чи не святкувати це 8 березня, або якщо святкувати, то як? Ну, більшість звелася абсолютно до поверхневої дискусії. Те саме стосується і всіх інших тем, от які і я, і Микола вже ну, сьогодні порушили. І мені це муляє. Ну, я розумію, що не можна вимагати, мабуть, від цього суспільства, тим більше, яке дійсно зосереджено на досягненні інших цілей, щоб вони там замислювалися, чи, я не знаю, там, пірнали у цю от складну реальність. Але мені хотілося б, щоб все-таки, бодай, ті люди, які це роблять професійно, бо мали пробити професійно, все-таки намагалися пояснити людям всю складність і неоднозначність цієї, ну, всіх цих проблем. От це мені ну, лякає якби, трошки, щоб це не стало мейнстрімом і трендом. От те, що Микола сказав з цим карикатурним цим коміком, я не знаю, який звалив. Він, до речі, юрфак закінчив. Він фаховий юрист за освітою. Закінчив найкращий навчальний заклад України, до речі. Ну, і він таке говорить, і ми ж розуміємо, що на наступний день він звертається пані і панове, не тому, що у нього сумління прокинулося. Да? Ми ж розуміємо, яка реальність за зміною. А що, він вибачався стан. Вже, так? Да? Ну, ні, він не вибачався, він виправдовувався. До речі, є нюанс. Він вибачався. Він виправдовувався. І це дещо різні речі. І ми розуміємо, яка сила або що змусила його такий крок зробити. Так треба розуміти, що навіть якщо... А що, я не розумію. Я просто не бачила, що його змусило зробити? Хто його змушував? Я схильний думати, що знайшлися певні суб'єкти, які знайшли потрібні інструменти для того, щоб обмалювати йому його найближче майбутнє і віддалене майбутнє. І оце те, що... Ну, я думаю, це такий легкий кібербулінг, так. Типу, кілька повідомлень, які йому його повернули в реальність. Інструменти. Так от проблема полягає в тому, що Микола говорить, що ми можемо повернутися до цих своїх страчів. Да? Тобто, але проблема в тому, що тепер ці страчі можуть підкріплятися деякими іншими аргументами. От чому є велика загроза. Ми не повернемося до тих страчів, які були до війни. Ну, бо тепер у нас в нашому інструментарі з'явилися нові інструменти. Прийоми нові, так? Тому якщо хтось думає, що ми будемо тепер обмежуватися просто кібербулінгом, то я побоююся, що ми можемо десь непомітно і перейти цю межу. Да? Я це називаю, щоб насилля не стало інструментом досягнення політичних цілей. Щоб аргумент насилля не стало. Але це небезпека. Це дуже... Але це дуже велика небезпека, коли пряма дія стане аргументом. Ми не повинні перетворитися в те, що перетворилася Французька революція на вулицях. Тому що от для чого треба закон, для чого треба повага і треба лідерство ось цих суспільних дискусій. Бо, наприклад, я бачу деякі дискусії, так? Ну, наприклад, по Іво Бобулу, ну, явно виводили на конфлікт. Він, типу, ну, чоловік старшого віку, він зовсім там інших досвідів, так? І він це намагався пояснити. Но з нього витягували хайп і скандал. Якщо ми будемо тригерити заради переглядів, типу, і заради там монетизації відео, хайп і скандал на розриві суспільства, то ми будемо отримувати на виході там 1000 доларів за перегляди і розірване суспільство.
Цього не треба. Лідерство повинно бути зшивати націю. Ми розслабилися, повністю з Валентином погоджуюсь. От те, що він каже, в тому, що суспільство дещо розслабилось. Рік тому ми ж були ідеальне суспільство. Згадайте, коли ми були рік тому. Гроші всі, медіа читаємо правильно, ніякого інфоциганства, інфохайпу, ніякого інфотейменту. Всі працюють, всі злагоджені, всі родичі, всі друг другу допомагають. Єдиний національний організм, дихаємо разом, ніхто не спить, ніхто не їсть, всі пашуть і воюють. І потім по чуть-чуть воно зрозуміло, що почало розкладатись, трошки почався якийсь такий вже розслаблений стан, який почав призводити не до тої мобілізації мізків, яка була, і людей максимально, а вже почали з'являтися ці історії. От, зрозуміло, що важливо зараз зберегти країну в тому стані, в якому є, оцієї тверезості і свідомості. Повірте, ми такими свідомими, як ми були на початку минулого року і частково протягом цього, ми ніколи не були. Це максимальна свідомість, найтверезіші люди в світі просто, з точки зору політичних рішень, військових рішень, суспільних рішень. Зараз розслабились, да, типу, коли ці всі голодні туси почалися, коли там франківські блогери почали заганятись, коли там ще якісь речі. Да, ми вийшли трошки з того ідеального суспільного стану, але в нього легко повернутися. І не тільки через путінську загрозу. Бажання майбутнього і надія, ось воно те, що зараз драйвить. Можна я тебе вступлю? Можна, Валік, можна? Буквально два слова. Дивіться. По-перше, я дала можливість собі послухати, в якій ви точці. І в мене дві емоції. З одного боку, я дуже радію, що моя емоція співпадає, і те, що мені болить, воно співпадає з тим, що вам болить. А з другого боку, це саме мене і страшить, знову ж таки, чи ми не перебуваємо десь в такому якомусь суспільстві, чи ми не бачимо це суспільство з одного кута зору. Але нас вже троє. Та? Це дає мені надію, що ми не помиляємося аж так сильно. Далі, що стосується того, от ви кажете, 8 березня. Вчора 8 березня ми це обговорювали на нацмарафоні, ми взяли це за тему, у нас повернулися розмовні студії. І якраз, як ви сказали, савок не савок, я дивлюся на те, що ви сказали, а ми не увійшли в ту річку, савок не савок. Не знаю, може спрацювали якісь внутрішні, як я кажу, запобіжники, розумієте? Але мені здається, там була Лариса Денисенко, Марина Бардіна, Олег Чабан, наш відомий психолог, Аким Галімов. І мені здається, що ми навіть не додумалися туди увійти, розумієте? Тому що справа ж не савок, не савок. Ми говорили про те, що оце опитування, та, яке в діджитал відбулося, воно звелося до того, там, робочий чи не робочий день. Та? А потім ще Бардіна показала статистику, що Олег Чабан каже, що, напевне, чоловіки проголосували, завжди хочеться там пивце, сальце, значить, і день, чому б собі там відмовити в вихідному дні, та? А потім, коли Бардіна показала статистику, що чоловіків за вихідний проголосувало менше, ніж жінок, там жінок щось 400 з чимось тисяч, чоловіків 300 з чимось, та? Не зійшлися оці пункти з приводу того, що чоловіки хочуть прямо аж так відпочити. Але загальне явище про те, люди просто хочуть відпочити день весною. От ми зійшлися на тому, що це таке побутове бажання, розумієте, людям і владі, очевидно, треба, як вам сказати, не підкорюватися, а прислухатися до бажання людей та дати на відпочинок вихідний навесні, щоб вони відчули цю весну. Ми зійшлися до якоїсь такої конструкції. Ми не пішли в савок, не савок. Взагалі ми не пішли в цю тему, розумієте? Не знаю як. Ми ще пішли в ідеологію, ми пішли в права жінок, ми прийшли до того, що от Микола казав, що повинна бути величезна освітня кампанія, це свято ми повинні так розвернути. Хай воно буде, це свято 8 березня. Воно взагалі ж не було про там комуністичні цінності і так далі. Та? Воно і було про права жінок, власне. От. Єдине, що права жінок дуже сильно затребувані вже інші. Та? Вже сучасний світ їх вимагає трошки і по-іншому повернути. Повертаючись до того, що до лінії розколу. Очевидно, так ми і назвемо цей ефір, тому що це мене надзвичайно бентежить. Просто виходить так, що
суспільство цей рік, воно було зайнято війною. Влада, вона, ну, очевидно, була зайнята зовнішнім треком, міжнародним треком, як на мене. І оцей внутрішній, як мені здається, упускають всі. І лідери громадської думки. Тому що, ну, дивіться, навіть по тому інтерв'ю Щегеля, цього стендапера, та? Він не стендап-комік, він стендапера. Як мені здається, в суспільстві такому здоровому мали б люди вже на наступний день обговорювати на багатьох YouTube-майданчиках, тому що, ну, це явище. Для українського суспільства це явище. Людина вийшла, сказала, ну, те, що вона думає, отак от, навіть там нарвано, та, так, з викликом, з таким. І мені здається, що в здоровому суспільстві було правильно обговорити це. І наступного дня, якщо б не війна, та, якщо б не Бахмут, якщо б не слава Україні і куля в скроню, розумієте? От, але ж знову таки, у нас суспільство здорове, але підточене війною. І тому оцей внутрішній трек, він опускається. А коли внутрішній трек опускається, і нами, телевізійниками, і там, і вами, лідерами громадської думки, які працюють в YouTube-просторі, та, і, а YouTube-простір це зараз, мені здається, набагато більше, ніж телевізійна аудиторія, то у нас суспільство просто, як ви кажете, ми в перший день будемо не святкувати, а в перший день у нас є всі можливості перегристися просто від початку до кінця. От в мене чомусь так. Ми зараз, я намагаюся серединну позицію зайняти все ж таки, от між Валентином і Миколою, але те, що я бачу, але намагаюся, в мене це важко виходить насправді, тому що, ну, великі, сильно пече. Але от Валентин і Микола нагадують мені таке люстерко. З одного боку сонце, з другого боку дощ. Микола сказав, так все буде круто. Світле і темне. Так, ні, не світле і темне, сонце і дощ, я б сказав. Тому що Микола каже, та все буде круто, ми чекаємо цього дня, нехай повернуться страчі. А я виписала, я ж не з лінивих, як я кажу. Та? От дивіться, я виписала, спробувала згадати від самого початку рік тому, значить, не зраденькі, та? Переговори в Стамбулі і Білорусі – зради, не зрада. Порш Тимошенка – зради, не зрада. Азов в полоні – зрада. Скандал з гуманітаркою в Запоріжжі. Нерухомість куплена під час війни. Шуляк, Дабі, спроба розмови з ветераном в шпиталі – зрада, хейт, засудження. Зеленський в одязі, як бомжі в Конгресі – хейт. Арестович, ППО, Дніпро, хейт, засудження, зрада. Музей Бестужева – срач. Гурмо, нагорода, блогерше – срач. Яйця – скандал. Бахмут, відступ, дискусія. Залужний, Сирський, Зеленський, стосунки між ними – зрада, скандал. Батальйон Монако, Дубай – хейт, але, от, тут виняток, батальйон Монако і Дубай поговорили, але суспільство їх так не захейтило, ну, тому що люди з гаманцями, очевидно, знаєте, люди з вагою, люди, ну як, ну а що до них? Ну, вони є у нас, вони там товстосуми, вони там повідпочинуть в білій сукенці, там походять по пляжу, але ж вони вернуться сюди. І ну, немає таких претензій, знаєте, як до блогерши. Блогершу там на нуль множили, там Юлія Володимирівна на нуль не множили особливо, чи там Монако на нуль не множили. Ах, Монако, засранці, на паршах там ганяють і мазератах. І все на цьому. Їдемо далі. Єрмак, зрадник, бандит, агент, це зрозуміло вже всім. Поворознюк і агент Люся, політичні кар'єри псевдопатріотів, це я знайшла на якомусь там каналі, значить, прямо в титрах. Стендап про мову, стендапер про мову, це був у Львові виступ теж стендапера. Скажіть мені, скандал був, коли він сказав, що я з Сум, а значить, чому галичани так все зразу піднімають на хайп і заперечують. Коротше, скандал. Посли в Болгарії сексологіня, чи хто вона там, скандал. До Туреччини стендапер виїхав, скандал. 8 березня стінка на стінку, хейт-скандал. Перейменування вулиць в Києві, це хейт-скандал. Галицька площа, Євбас і так далі. Ну, одним словом, ось так от виглядають наші суспільні дискусії. Там, подобається, не подобається, натаїшне, не обляпайтеся, що називається. Ось так. І що ви думаєте? Я не думаю, що це буде весело на другий день після перемоги. Я насправді думаю, що це буде та річка, яка нам буде, ну, отак десь. От ми будемо йти отак от, знаєте, в тій річці. І я не думаю, що в нас буде настільки, що ми з вами настільки пропрацюємо суспільство,
що воно зможе критично мисляче підійти до тієї точки, в якому суспільство опиниться після війни, та, і потроху вийти на сухий берег. Я не думаю. От у мене немає такої віри. Для того треба, очевидно, нам всім засукати рукава і працювати разом з суспільством. Для того треба вести дискусії, для того треба обговорення, намагатися якось це робити, очевидно, без хейту, та закликати до цього суспільство. Ну, блін, пояснювати, знаєте, просто на пальцях, як це може бути і до чого це може призвести. Ну, я не права чи ні? Ну, ви ж подивіться, це ж просто я... бруд зранку до ночі лється. Чи це дискусії? Чи це дискусії правильні? По-перше, є велика проблема, а інструменти ведення цих дискусій. Ну, тобто, в який спосіб ми з Миколою можемо суспільству щось пояснювати? Ну, які інструменти у мене для цього є, які є у Миколи? Ютуб-канал чи Інстаграм? Ну, і ви хочете сказати, що мій Інстаграм чи Миколин і Ютуб можуть конкурувати з цією потугою гламурної тусовки? Ну, чому підписані вони не на Миколу, грубо кажучи, а на цю подругу? Ну, коли мені, до речі, розказують про батальйон Монако, так вона з батальйону Монако також. Ну, просто, що вона не була в політичній тусовці, тому їх би ми не чіпали. Але так само, тобто так само звалила з України в перші дні війни. Є питання щодо її чоловіка, до речі, також. Де він був в цей момент? До речі, зі своїми великими заявами про те, що ні в коєму разі не здавайте житло переселенцям зі Сходу. Не було такого? Було таке. Це ви про кого, Валі? Тому що я, Валентин, про цю подругу, яка давала, я не хочу зайвий раз їх навіть називати. Ну, про цю блогершу видатну з Івано-Франківська, яка розказувала про те, що я не хочу втрачати свій блог, а потім вона ще розказує про те, що її неправильно зрозуміли, що це була нарізка. То хай подивиться пряму мову, це пряма мова, вона так говорила. Те, що там дійсно деякі її цитати просто скомпонували, це факт, але це її цитати. Вона так говорила. Якщо ви відкрите її сторінку, ви це побачите там. Вона брала участь у голодній тусі, як і багато інших з цих чуваків. І вони мають в аудиторії. І якщо після того, як це стає відомим, аудиторія лишається, то це означає, що аудиторія не бачить цьому проблем. Я вчора про це писав у себе на всіх своїх майданчиках. Про те, що ви коли дивитеся відео розстрілу, да, з фразою «Слава Україні», то краще дивитися це відео, наспівуючи Лепса, підтанцьовуючи під інстасамку. Можна навіть вигукувати героям слава, але тихенько, щоб військомат не почув. А бажано це все робити, десь сидячи у Варшаві. От тоді дійсно можна вправлятися в патріотизмі. Я до чого це все веду? Що на превеликий жаль, я от спостерігаю зараз, у нас у багатьох є таке, знаєте, дисоціативний розлад особистості. У нас роздвоєння у багатьох особистості. Тобто люди не розуміють, що їхня риторика дуже часто відрізняється від їхньої практики. От в чому велика проблема. Більше того, люди дуже обурюються і ображаються. І це викликає навіть у них агресію, коли ти їм на це вказуєш. Ну, бо вони б хочуть думати, що вони тут, хоча насправді вони ось тут. І це їх тоді обурюють. Да, вони, у нас дуже часто на іншому майданчику це постійна дискусія, як ставитися до тих, хто звалив з України. Ну, я погоджуся з президентом України, який сказав, що якщо це не твоя війна, то це не твоя держава. Але вам стендап-кобік сказав, да, це не моя держава, я чхати на неї хотів. І на вас всіх разом з вашою державою я чхати хотів. Але він забув один момент, він громадянин України. У нього є права і обов'язки. Його треба притягнути і покарати, як і багатьох інших. І тут ми переходимо до аргументу пана Миколи, що прямої дії. Ну, а якщо інших інструментів нема, ну, то будуть вдаватися до прямої дії. І я розумію, чим це закінчиться. Пам'ятаєте, чим починається Маріо П'юзе, хрещений батько? Ну, коли приходить батько і скажеться дону Корлеоне, що зґвалтували його доньку, і це не було покарано. І він говорить, без питань, ми це питання вирішимо. Але ми розуміємо, що якщо б суд би захистив права цієї людини, то не було б цього ні хейту, да, грубо кажучи, ні насилля, нічого іншого. А у нас виходить так, що ми... наше буденне уявлення про належне різко дисонує з тим, як це тлумачиться кримінальним кодексом України, і тим, які інструменти мають у своєму розпорядженні
ну, всі ці правоохоронні органи для того, щоб забезпечувати наші права і обов'язки. Це дуже важлива проблема, не треба її нехтувати. Я повторюся, українське суспільство не змінилося. Українська війна – це просто дзеркало, в якому кожен має побачити своє відображення. І проблема полягає ще в тому, що, що якщо раніше у нас був певний консенсус, і ми говорили, що українське суспільство – це люди, які воюють. Ми говорили, що українське суспільство – це ті люди, які там допомагають воювати. Ми говорили, що українське суспільство – це люди, які всіляко сприяють ну, цьому. То на сьогоднішній день нам показали з усією очевидністю, пацани, ні, ви помиляєтеся. Українське суспільство – це також ну, проститутки, які досі всюди, да? Ну, якби, це в нормальному значенні, я нікого не хочу образити. Українське суспільство – це мажори. Українське суспільство – це ті, хто вам відверто говорить, що це взагалі не моя війна, і я на вас їх клав. Українське суспільство – це, грубо кажучи, ті люди, які ходять на голодні туси і продовжують вважати це нормальним. І ми просто повинні визнати це, що вони дійсно є також частиною українського суспільства. І зрозуміло, що коли оцей от консенсус руйнується, то це є дуже травматично. Ну, принаймні для однієї частини, да, яку хорошо. Ми раніше ну, вважали. Хорошо, добре. Це діагноз. Це діагноз. Що робимо? Можна? Є відповідь. Да, ви говоріть, будь ласка. Ви, та, да, ви говоріть хай разом. Тоді. Да, ну, якщо можна, от на це давай, кажи, що робимо. Що робимо, будь ласка. Закінчена думка. Є дві відповіді на це питання. Одна, як би сказати, можливо, багатьом сподобається, але буде відверто деструктивною. Інша, багатьом не сподобається, але швидше за все буде більш продуктивною. Думка перша. Це провести виховну роботу і, вживаючи певних дисциплінарних засобів і заходів, змусити альтернативну і більшу частину українського суспільства. Давайте не будемо себе обдурювати. Я був на Київському вокзалі і дивився, кількість тих, хто приїжджав до Києва, суттєво була менша, ніж кількість тих, хто з нього виїжджав. Тобто не треба ілюзій з приводу того, як ми всі в єдиному пориві. Так от, це більша частина. Просто треба змиритися, що да, вони такими є, вони такими були і такими лишаться. І можна спробувати їх виховати. Це погана ідея, бо це потягне за собою ну, руйнування всіх тих демократичних, можливо, інститутів, практик, і дійсно може перетворити нас на констатер. Тобто, що мені особисто не подобається. Я готовий змиритися, що хай краще будуть оці всі люди, але щоб я випадково не опинився в цьому констаборі так само. І ну, друга частина, от якраз, точніше, другий варіант відповіді, це те, що я зараз і сказав. Просто змиритися з тим. Ну, що такі люди є, що у них є такі самі українські паспорти. Ну, змиритися з тим, що нет правди на землі, ну, нет її і вище. Ну, і продовжувати робити кожен своє. Ну, це є феномен такий безбілетного пасажира називається. Це коли внесок кожного окремого суб'єкта є нібито настільки мізерним, що суб'єкт вважає необов'язковим цей внесок робити. Ну, але все одно, ну, хтось платить за проїзд. Розумієте, в чому проблема? Тобто, якщо хтось їде без біліта, це не означає, що за це проїзд не заплатили інші. Да, в українському суспільстві є частина суспільства, які платять за проїзд і свій, і всіх цих оцих от персонажів, які зараз розказують, які вони величні чи невеличні, тому подібні речі. І просто змиритися з тим, що вони є. І сподіватися, що з плином часу це буде поступово змінюватися. І воно насправді змінюється. Але я дуже показовим ще один момент. Всі ці скандали, які спалахували, в них фігурували люди, які походять з регіону, які дуже часто люблять розказувати про український п'ємонт і про все інше. Я не, в жодному разі не хочу применшити ані значення, ані внеску. Я просто хочу показати про інше, що насправді наше уявлення про Україну і про українців, воно було дуже стереотипне. І що насправді виявляється, що такі люди можуть бути, що у Волновасі чи у Вінниці, і так само можуть бути в Івано-Франківську, на превеликий жаль. Тобто нічого в цьому немає, я повторюся, ані поганого, ані доброго. Так влаштовано цей світ, на превеликий жаль. Цим може іноді доводиться просто миритися і заспокоїтися. І проблема в іншому. Проблема в тому, яким є баланс. Кого більше буде? Хто буде в цьому суспільстві визначати так, траєкторію? Знаю. Ну, Валік, ми що, по головах будемо рахувати цей баланс? Ну, я не ні, знаю. Не по головах.
По головах ми ніяк не порахуємо це. Ми можемо це порахувати лише по впливу. Тобто ми побачимо це лише постфактум. Тобто, визначаючи кінцеву траєкторію. Вам зараз, я вам зараз візьму серпом, скажу про вплив. Ну, виходить так, що Щегель має вплив більший, тому що він став обговорюваним, так? Ніж ми з вами разом узяті. От вам я зараз підвела риску, розумієте? Ні, грубо, можливо. Якщо я зараз стану і покажу член, то завтра теж будемо дуже обговорюваними всі тут. Розумієте, чому справа? Але вплив його не... Так, давай полягає. В тебе є телеграм-канал і там покажу. Ні, Микола, ти розумієш, що я маю на увазі. Це не про те, що тут багато розуму не треба, щоб бути обговореним. Ще Гіль просто розуміє, що можна сумно, звісно, і славно, звісно. Да, хайп це не завжди вплив. У нього є. Ну, Микола, він же обговорюваний, Валентин, він же обговорюваний не тому, що він показав член, він обговорюваний тому, що він став, ну, таким, це він те, про що мовчало суспільство. Він, ну, обличчя частини суспільства, ну, правильно? Давайте, якщо вже, ну, завершимо тему членів, але він почав погрожувати, що він його покаже, але він виявився настільки маленьким, коли він на другий день почав виправдовуватися. І ось цей хайп почали обговорювати, сказати: Вася, ти ж був такий сильний, тобі на все було забить, а тут ти оп, і каже, вода була холодна, ще якісь проблеми, розумієте, от в цьому проблема. Я думаю, що хайп ось оці гвалтівники малі, які, пам'ятаєте, теж дівчат притягували на вечірки, там обманювали і гвалтували, вони теж стали відомими, але вони не були впливовими. Я думаю, що ось тут дуже круто, що Валентин сказав, що, знаєте, я думаю, що от, будемо виміряти, кого буде більше, адекватних чи неадекватних. І я думаю, що відповідь цьому вибори. Ну, все рівно закінчиться війна, ми все рівно війдемо в вибори. Не може бути, щоб ОПЗЖ сиділо в парламенті. Не може бути, щоб там ОПЗЖ були на місцевих радах. Да, десь будуть ВЦА, ми не зможемо проводити вибори, наприклад, де окупований Донець. Ми не можемо зразу провести вибори на другий день. Да? Але ми можемо там поставити ВЦА. А деякі території, які були, наприклад, в Херсоні, да, нам треба буде провести там вибори. І ось якраз такі вибори дадуть відповідь, кого більше, кого менше. І ось підготуватися до них, в тому числі, ось це буде завдання. Це перша річ. Друга. Я думаю, що адекватність суспільства, не можна ідеалізувати суспільство, але і не бачити, щоб велика кількість позитивних змін відбулася. Але адекватність людей рівнозначна відстані російських танків. От чим вони ближче, тим люди адекватніші. Бо коли ти сидиш за 2000 кілометрів чи за 5000 кілометрів від російських танків в Туреччині, ну, зрозуміло, що тобі відчуття війни немає. Ти можеш собі дозволити хайп, там якісь дурні вечірки, ще щось. Але коли ти відчуваєш, що твоє життя сьогодні залежить від того, скільки ти грошей дасиш на збори зброї, танків, бронежилетів, мавіків, та ти не думаєш про вечірки. Ти думаєш, щоб врятувати себе, свою сім'ю, своїх батьків, своє місто і свою країну. І ось тоді ти точно не хочеш голодну вечірку, чи не голодну вечірку, чи якусь проституцію. Ти думаєш, щоб врятувати країну, себе і ось своє, Микола, оточення. Але ви, це може бути місто і село. Ви зараз говорите страшну річ. Це означає, що ми суспільство, яке не може зберігати адекватність в мирних умовах, і нам обов'язково треба, щоб ми бачили дуло російського танка. Ми не можемо бути як Ізраїль, яке постійно знає, що загроза є, що воно в оточенні, та що, ну, треба, хоча Ізраїль, блін. Але дивіться, Харарі виїжджає з Ізраїлю, теж говорить через свій, те, як він бачить, через політичну неадекватність. І Лаудер теж писав кілька років тому колонку в Нью-Йорк Таймс, який теж казав, що друзі, ми скочуємось в політичні гасла архаїчні, замість того, щоб розвивати круту, потужну, сильну державу. От. Я думаю, що насправді це все про плюралізм. Просто коли ми починаємо піднімати всі плюралістичні думки, то зрозуміло, що хайповими виходять якісь ниці речі. Я вам скажу, що оці ниці речі були хайповими не тому, що вони були круті, чи тому, що вони були сильні. Великий спротив суспільства був, що це було не на часі. Люди не хотіли бачити ні оці вечірки, ні ось ці речі. І меседж був, що, знаєте, в чому? От як ви так можете в час війни? Ось це було найбільше збурення, і це був найбільший протест, що для чого ви це робите? Але я скажу ще одну річ, що є дуже великий запит в суспільстві, і це відповідь на багато наших проблем. Це суд і корупція. Блогер заплатив гроші, виїхав, і він знає, що суд його не покарає.
І от якщо ми не дамо відповідь на ці два простих питання, але надзвичайно складних в реалізації, чесний суд і відсутність корупції, от тоді не буде шансу на розвиток. Тоді блогер приїде, він же ж приїде, він визнає, що суд його не посадить, і буде знов всіх крити. І буде він буде найнесмішнішим стендап-коміком в світі. Але він би каже, а що ви мені зробите? От Нестор Шуфрич каже, що ви мені зробите? Чи там регіонал, який втік, там Бойко, Льовочкін, він каже, а що ви мені зробите? Розумієте? Бо суда нема в цій країні. І є корупція, і вони вирішують свої питання. Бойко якраз не втік. Микола, Бойко якраз не втік, і Шуфрич якраз можливо, не втік. Можливо. Тому дивіться, я вам скажу, питання... що вони скажуть. Вони скажуть, я ж був зі своєю країною під час війни. Які до мене питання корупції і зустрічі якби, з Путіним? І це правда. І тут не підкопаєшся. А зустрічі з Путіним, та, я намагався встановити мир. І робота, так, президент цієї країни намагався встановити мир. Дивіться, президент якраз таки робив ту річ, щоб захистити цю країну. От він якраз таки залишився, щоб воювати, щоб вона не впала. Так само, як і мільйони українців, які боролись за країну. А регіонали залишались тут зовсім по інших причинах. Ну, ми бачили, для чого він залишився. Так, Шуфрич скаже, а я залишився, коли... А Шуфрич скаже, я залишився, коли навіть там, умовно, мої я, відійшли я зараз не від про... Києва. Да, я залишився. Дивіться, я зараз не про Шуфрича. Ні, Микола, дивіться, те, а як ви пояснюєте, суспільству? Давайте. Що як саме? Ви суспільству це пояснити? Ну, оцей феномен, да, Шуфрича, Бойко. Суспільство? Вони частина суспільства, вони залишаються в ньому. Супер, тільки не вся частина суспільства працювала, їздила до Путіна, працювала з Медведчуком і запрошували сюди російські війська. І возили в Росію соціологію, що тут Путіна підтримують 73%. Таких людей не було. А от ці їздили, в них ціла партія, ідеологія можна... була навколо цього. Чудово, а це можна з саними тряпками їх побити 10 разів, але вони залишаються в Україні. Ні, що далі? От дивіться, от відповідь, ні, дивіться, от відповідь не тряпками їх бити, відповідь, щоб була суд, щоб був чесний суд і була справедливість в країні, щоб люди могли не чекати прямої дії, бити тряпками чи чимось іншим, а люди, щоб знали, що дійсно є справедливість в країні і до блогера, і до політика, і до будь-кого іншого. Дивіться, просто дуже важливо, в чому ми живемо. Є відчуття безкарності. Ось цей хлопець-блогер, він плював, і багато політиків плювало. Весь ОПЗЖ виїхали, батальйон Монако, батальйон Вєна. Це ж відповідь на безкарність. І ми повинні зараз, розумієте, війна – це ж такий момент, коли ви можете дійсно працювати над інституціями, ви можете працювати над змінами, тому що велика кількість сил, які працювали проти цього, зникають. Велика кількість країн починала розвиватися якраз таки в час війни або в післявоєнний стан. Зникали супротивники. І ось це дуже важливо. І нам, суспільство, треба почати міняти. Я вам скажу наступну річ, що… Оці всі блогери, ці всі речі, так, це прояв суспільства, да, це зріз суспільства, але не все суспільство таке. Не все суспільство організовувало оргії, не все суспільство знімало штани, і не все суспільство тікало. Перша річ, друга, ми не можемо прирівнювати блогера, який втік і понтувався нам на Турецькому березі, наприклад, з жінками, які вивозили дітей. Вони не тікали. Вони працювали, щоб наша нація залишилася, щоб майбутнє залишилося, тому що жінок і дітей відправляли за кордон по одній простій причині, щоб ця нація не зникла, якщо, наприклад, тут би захватили чи всіх вбили. Це те саме, що коли на кораблі рятують жінок жінками і дітей, тому що розуміють, що це продовження. Микола, з жінками, да, але часто це теж змішують. Дивіться, це змішують. Тому важливий момент справедливості. Да, я одну фразу буквально. Момент справедливості, що жінка мала право виїхати вивезти дітей, а хлопець, який платив гроші, щоб виїхати і потім поливати брудом всю країну, ось це питання справедливості. І це питання суду. Як він виїхав? Кому він платив? Скільки він платив? І як він за це понесе відповідальність? Угу. Можна? У пана Миколи є одна слабка позиція в цій історії. Ну, вона, мабуть, визначена впливом англосаксонської традиції. Ну, що у нього чомусь справедливість і законність. Валік, я з Волині, яка була англосаксонська справедливість? Ні, я маю на увазі інтелектуальної традиції. Ну, мова не йде там походження. Тобто, ну, де дійсно, тобто, justice. Ну, це як справедливість, так і законність. Ну, але треба розуміти, що коли ми говоримо про українські реалії, ну, подобається це комусь чи не подобається, наша інтелектуальна традиція формувалася дещо іншими впливами.
Да? І ми достатньо чітко розрізняємо, що не завжди закон не є справедливим, і не завжди справедливе є законним. У нас право свідомість, на превеликий жаль, не є настільки розвиненою, як в тій традиції тих держав, на які, мабуть, підсвідомо озирається пан Микола. До чого це все веду? Що якщо тільки ми в Україні почнемо зараз апелювати поняттям справедливості, то ми наштовхнемося на те, що у кожного є своє уявлення про справедливість. І тому особисто я прихильник того, щоб ми говорили про законність. Тобто є порушення закону чи нема порушення закону. І мене, наприклад, не обурив сам факт проведення оргії. Мені взагалі байдуже, оргії, не оргії, чи там ще щось. Мене питання просто в тому, чи здійснюючи цю діяльність, її організатори і бенефіціарі не порушували чинного законодавства України. Я не даю морально-етичну оцінку, мені не цікавить морально-етична оцінка, я не мораліст. Але правову оцінку необхідно давати. Так само, коли ми говоримо про діяльність всіх політичних сил, в тому числі того ж самого ОПЗЖ чи того ж самого Бойка, ми даємо політичну оцінку чи ми даємо правову оцінку? Правова оцінка – це є відповідні статті Кримінального кодексу України. Є відповідні органи, які повинні здійснювати досудове розслідування, збирати доказову базу, передавати в суд. Коли мені розказують про те, що там давайте когось ілюструвати, я завжди згадую ілюстрацію 2014 року. Коли закон прописали так, що деякі були позбавлені посад, а дехто став президентом України. І в мене виникає запитання, а як ви критерії так виписували? Чи не підганяли ви ці критерії під заздалегідь відомий результат? Ну, це до справедливості і до всього іншого. Тому те саме стосується і цих блогерів. Мені до нього, що він сказав, нема питань. Я готовий вести з ним дискусію, в тому числі навіть його тональності. Спуститися на його рівень і дискутувати, або піднятися на його рівень, це вже хтось як вважає. Ви ж розумієте, що для багатьох він є авторитетом, а не я. Але до нього питання не в тому, що він говорить. До нього питання в тому, що він зробив. І як він виїхав. Чи не порушив він умови перетину кордону? Якщо порушив, треба притягати до відповідальності. Треба ставити питання до тих державних органів, які надавали відповідні дозволи. За це треба притягати відповідальності в межах, знову ж таки, визначених. Так, я зрозуміла. Валентин, я вам скажу, як це закінчиться. В чому відмінність? От те, що я говорив спочатку, дуже дивно. Ми з Миколою помінялися полюсами. Я говорю про те, що ми будуємо суспільство інклюзивне чи ексклюзивне. Тобто ми будуємо суспільство, спираючись на, беручи за ядро, навколо якого, або точка зборки, беремо одну частину суспільства і навколо нього намагаємо вибудувати все суспільство, соціальну, ну, якби, конструкцію. Або ми визнаємо, що в нашому суспільстві, ну, є різні люди, є різні соціальні групи, і намагаємося побудувати суспільство інклюзивне. Коли ми визнаємо, ну, да, ну, є й такі. І доти, доки вони не порушують чинного законодавства, ну, вони мають такі самі права і обов'язки, як я. Тому от я не знаю для себе відповіді, я вам чесно скажу. Тобто, тому що у мене дуже часто є конфлікт. Конфлікт між громадянином і політологом. Ну, тобто, як громадянин, я дивлюся на ситуацію інакше. Бо мені реально багато речей просто розриває. Просто розриває, да, як, якщо може, там емоційна людина, і мене це розриває. Але як політолог, ну, як людина, яка фахова, да, тобто має дивитися на речі, відсторонена від своїх уподобань політичних, громадських, ну, я собі дуже часто кажу, Валік, зупинися, десь, може, треба, варто дійсно не промовчити. Десь. Да, не психуй, що будь експертом все-таки, а не громадянином. Але проблема в тому, що ми ж все одно, ну, не є чимось одним, розумієте, в чому справа. І всі ми перебуваємо в якомусь стані цього дисоціативного розладу особистості, якщо хочете. Просто, коли це стосується на рівні людини, це може бути. Але коли ми спостерігаємо те саме в суспільстві, то це дійсно ну, шлях до, як би сказати, помножене на схильність до насилля, яка сьогодні є, бо практики, ми звикли до насилля, для нас на сьогоднішній день насилля є цілком прийнятним інструментом досягнення цілей. Я боюся, що це може потягнути за собою дуже небезпечні наслідки. Так я ж про це. Що стосується блогера, я вам скажу, нічим це стендапера, нічим це не закінчиться, бо, звичайно, в нього є дозвіл на... Та не сяде він, він як сяде, так і встане, я перепрошую. Я готовий що він або буде дуже довго тікати, або його... Історія буде наступна. Чувака зараз мають порушити кримінальне провадження. Подати в міжнародний гроші. За що? А в нього є? А в нього є папірець. А цей папірець виданий якимось державним органом України на виїзд. Да, да. Але, ну, бо мені видавали такі папірці. А я поїхав на гастролі.
Да. Я вам просто можу сказати, як людина, які такі папірці віддавали, вони видаються на певних умовах і на певних підставах. Тобто він зобов'язаний повернутися в Україну. Якщо він в Україну не повернеться, то у нього є проблема вже, бо він вже порушив, розумієте, умови угоди, грубо кажучи. А обставини непереборної сили, я поламав ногу, в мене онко, я поїхав лікуватися. Щодо поламав ноги, це з ним цілком може статися, тут я погоджуюся з вами. І я б на його місці поміркував, що краще, повернутися в Україну чи поламати ногу. От це є проблема. І треба розуміти, що була інша подруга. Повернутися в Україну, щоб йому поламали ногу. Я не закликаю. Зрозуміти мене правильно, я просто кажу про те, що такий сценарій цілком ймовірний. Бачили іншу історію цієї подруги, яка виїхала, теж живе за кордоном, і запостила цього нашого вояка, якого розстріляли, і написала комент: куля в лоб, так куля в лоб. Вона громадянка українки, вона українка. І вона звалила, живе десь за кордоном, і це дозволяє собі таке робити. Виникає запитання, чи порушила ця пані закон України, розмістивши таку фотографію? Ми знаємо відповідь, так? Ну, швидше за все, ні. Хоча, якщо є гарний слідчий, прокурор, я думаю, вони можуть знайти і в цьому склад злочину. Ну, була б людина, стаття знайдеться. Хоча це знову погана практика. Але, повторюся, коли ти це робиш, і ти думаєш, що ти реально не досягнений до закону, як у ті от пацики з Франика, хоча вони не з Франика насправді були, так? Який за тиждень, за день до затримання розказував, там мені нічого не буде, мене всі знають, я тепер зірка. Тепер в СІЗО заїхав, я думаю, там йому не так весело, як було до того. Так от до чого це все веду? То як ми на це повинні реагувати? Раніше, розумієте, що ніхто б собі такого не дозволив. Чому не дозволили? Тому що вони боялися прокуратури? Ні. І от проблема, ми наштовхуємося на те, про що я намагаюся сказати з самого початку. Тобто, якщо нема внутрішньої цензури людей, нема гальм, причому я також належу до тих людей, які не мають гальм. Моя схильність до сарказму іноді переходить межі дозволеного. Ну, і я також дуже активно і агресивно стібався з дуже багатьох речей в українському суспільстві, українців, історії, багатьох інших моментів. Ну, з метою того, щоб якби звертати на це увагу, якось, щоб люди переосмислювали це. Але зараз я собі такого ніколи не дозволю. Це саме цензура. Хоча також, можливо, міг би не гірше цього блогера, повірте мені, розказати. Про українське суспільство, про українців і українську державу. От точно не гірше за цього блогера. Але цього не роблять, це саме цензура. Але чи це добре, чи це погано? І наступний момент, а якщо я це зроблю, то як на мене треба реагувати? Я кажу про себе, не про нього, а про себе. Так? Щоб не було закиди не те, що я там необ'єктивно ставлюся. Як до мене, на мене реагувати? Які на мене треба? Є стаття? Ну, сажайте, приходьте і сажайте. І це я кажу зараз, як те, що каже пан Микола. Це справедливість чи законність? Чи порушує я справедливість в такий спосіб? Коли я пишу на фоні вояка, якого розстріляли, куля в лоб, так куля в лоб. Чи це порушення закону? Я думаю, що ні. Чи є це аморальність? Справедливості? Це аморальність. Я думаю, якщо можна... Аморальність – це категорія морально-етичної оцінки. От вам і є роздвоєння. Так, роздвоєння, але є аморальність, яка і порушувала закон. Наприклад, є аморальність, яка порушила закон. Для прикладу цього блогера Щегельова, чи як його звали, не пам'ятаю. Він, наприклад, більш за все порушив термін перебування. І ця аморальність переросла і в порушення закону. І тут питання, якщо аморальність і порушення закону співпадають, але нічого судом не відбувається, ось це проблема. І запит населення якраз таки в найбільше, оця гаряча червона зона, це там, де і аморальність, і порушення закону, а суд мовчить. Ось це найгірше. Нам не можна вийти з війни, не реформувавши суд. Я сам бачив в Києві в березні, коли тільки включили сервери, господарський суд бігав з отакими пакетами, носили кеш. Вони переписували нерухомість, заводи. Вони працювали 24/7. Там просто пропілер в отакий крутив гроші, вони заробляли. Тільки сервера включили, створили змогу, що можна працювати, все. Бізнес, ось цього не повинно бути. На рахунок маргіналів, дійсно, є велика кількість маргіналів, але ж не вони повинні домінувати в суспільстві. Микола, є маргінали, маргінали – це ми. Маргінал – це ти. Ну, маргінал – це я. Хорошо, але є різне значення слова маргінал, розумієш? І є різне сприйняття маргінала. Ну, якщо взяти релігійне значення, то у мене колись була довга розмова з Гудзяком. Він каже, маргінали, всі святі люди минулого, вони були маргіналами в своєму суспільстві, маргінали, але стали супервеликими
супервеликими лідерами, за якими ми ще й досі сьогодні йдемо. Мільйонами, мільярдами людей за ними йдемо. От, і тому, насправді, Махатма Ганді теж був маргіналом. Чи, наприклад, Нельсон Мандела, коли сидів в тюрмі. І наші шістидесятники були маргіналами, а сьогодні для нас це лідери нації, це ікони, на які ми молимося, які нас ведуть в бій. От, тому, насправді, є різні типи маргіналів. На них моряться, якщо можна, а на голодну тусу. Ну, на голодну тусу я скажу, що роблять, але просто історія в чому, що питання, хто повинен домінувати в суспільстві і як домінувати. Знову ж таки, є хайп, а є офіційна влада. Є, наприклад, блогер, а є депутат. Є, наприклад, тобто це теж відносно, бо хайп ми забуваємо. Дивіться, от пані Наталя, як вона сказала, вона не з лінивих, вона перечислила все. Але ж половину цього ми вже забули. Я сам навіть частину згадував, коли це було. А це було тиждень чи три тому, чи два місяці тому, розумієте? Це все проходить, це піна. Дуже важливо зараз нам, щоб якраз таки держава мінялася, і мінялася дуже сильно інституційно. Ці всі речі ми не згадаємо жодного з цих блогерів. Повірте, що у нас в 2014 році якихось блогерів не було, чи в 2004 не було, вони, можливо, по-іншому називалися. Але, типу, дуже важливо, щоб держава рухалась в правильному руслі, і щоб після ось цього всього ця піна проходить, але залишились інституційні речі. От дивіться, війна. Ми не згадаємо багатьох прізвищ там, хто як шутив, хто як цей. Але Збройні Сили України стали інституцією. Це інституція. І це дуже серйозна інституція. І вона створилася в час війни. І такі речі теж є. Тому от я, мій поєнт в тому, що є речі, які, наприклад, суспільство чітко виділяє, каже, ось це хайп, окей, люди теж хочуть розслабитись. Так, да, рік стресу життя в війні теж десь вимагає ось цих таблоїдних новин. Їх же люди піднімають, по великому рахунку, підсвідомо. Бачать хайп, окей, реагують, лайкають, коментують. Але це підсвідомі речі, бо людина рік в стресі не досипає, не доїдає, розуміння майбутнього немає, вони так розслабляються. Але це 1% того, що ми робимо. Або, ну, окей, 10. Але це помітних 10. Але ж є і скільки речей, які люди роблять, ну, наприклад, по зборах. Скільки грошей ми збираємо. Ну, наприклад, є два різних блогери. Є Лачен, а є ці франківські гвалтівники, да? Чи, наприклад, цей турецький блогер. Але різниця між цими блогерами колосальна. Цей мільярди зібрав, а той нуль зробив. І сидить з Туреччини, хвастається. От питання, хто з них буде домінувати в суспільстві. Просто є речі, які для розслабитись і посміятися. Ні, я знаю відповіді. Але, типу, і дуже, дуже... Лачен програє. Віддаю слово на відповідь. Ні. Суспільство, Віця, суспільство в цілому буде виховано Лаченом і такими, як він, і повернись живим, і притулуй багатьма іншими, воно, повірте, ось це залишиться. Ось це залишиться, бо це дає перемогу. А то це просто відволіктись на хвилину-дві. І ось це перемагає. В своїй тотальній більшості українці роблять так, як оці, а не так, як оці всі голодні туси чи турецькі біженці. Ні, Микола. На жаль, ви помиляєтеся. На жаль. Окей, можна ж питання задам? Так. А чому ми встояли? От можна питання? Ти, через таких, як Лачин? Через таких, як Давінчі, чи ми встояли через таких, як франківські гвалтівники, як турецький біженець? Через кого ми встояли? Рік тому? А я відповім. Ось це питання. Інколи уроки минулого і є відповідями майбутнього. Я відповім на це запитання. Бачили фільм Акіра Куросава «Сім самураїв»? Пам'ятаєте, чим закінчується фільм? Коли стоять самураї, і один самурай каже іншому, ну що, ми знову перемогли, і тут камера наїжджає на селян, які танцюють. А потім наїжджають на могили самураїв, які загинули. І один самурай відповідає, от як я зараз відповідаю Миколі. Ні, ми знову програли. Перемогли вони. І наїжджає камера назад на селян, які виселяться. Тому за всієї поваги і пошани, яку маємо ми, ну, як люди певного, як би сказати, я не хочу, знаєте, ну, так, вивищувати нас. Як ви, давайте скажемо, як ви. Безумовно, в вашій системі координат, навіть я себе туди не причисляю. Да Вінчі – це вершина. Лачен, всі інші. Тобто купа, і цим людям насправді їх вже сотні тисяч. Різних, да? Тобто десятки тисяч загиблих. Але насправді, основними плодами цієї перемоги скористаються у той чорт, який вийде з тюряги після того, як його випустять, да? Наркодилер, у той от пасажир з БМВ, да? Як і салата. Ви читали коменти, що писали? Поліція не права, вона переслідує громадян, це поліцейська держава, не хочу жити в поліцейській державі, бідного образили.
От, пане Миколо, що буде насправді після того, хто буде основним переможцем цієї війни. Але це не означає, що ми не повинні в ній перемогти, бо ми переграємо не для них. Розумієте, в чому справа? І ви, і я, і багато інших людей, ми ведемо свою боротьбу не для того, щоб їм було класно, для того, щоб нам було класно. Тобто інакше бути не може. А вони просто, як безбілетні пасажири, приїдуть до кінцевої станції. А оскільки вони на кінцеву станцію зайшли з дещо кращими ресурсами, то й вони будуть і далі правити бал. І якщо хтось думає, що це все раптом зміниться, що там Лачин виграє у цієї голодної туси, камон, гайс, ви реально дуже наївні, вам бракує життєвого досвіду просто банально. Тобто ви дивитеся на світ і бачите його таким, яким ви хочете його бачити, а не таким, яким він є насправді. А правда полягає в тому, я колись казав Танюку, своєму шефу, я дуже часто це згадував, Лесь Степанович Танюк, шестидесятник, на якого за думкою Миколи ми мали б молитися. І от коли він писав книжки, в нього є, він якби, знаєте, як Нестор літописець нашої доби, бо він вів щоденники багато років. І от коли йому треба було ці щоденники видавати, він ходив вже, треба було гроші давати. І якось йому сказав, я про свої теж, оцей от надмірний цинізм. Я йому кажу, Лесь Степанович, знаєте, в чому відмінність між вами і іншими зараз? Що коли ви писали книжки і виголошували промови на Майданах, деякі пацани в спортивних штанах бомбили ларки. І тепер ви ходите до них просити гроші, а не вони до вас. Але ми знаємо Танюка сьогодні. Можна я відповім? Танюка, України би не було. Пацани в спортивних штанах би її не створили. Не зробили. Але прикол полягає в тому, що створивши Україну, Лесь Степанович Танюк ходив і просив гроші на книжки, на партію, на свою діяльність у пацанів, які в спортивних штанах бомбілі ларки. Цинічно, але це є правдою. Да, але питання, де ці пацани в ларках і в штанах, і во всьому іншому, розумієте? Ну, навіть мерію очолює, слухайте. І в Верховній Раді сидять там. Дивіться, окей, але є місце. Ні, я не погоджуюсь з цим. Я вам скажу так само, і Лук'яненко помер, і Чорновіл помер. Але їхній вклад в розвиток держави більший, ніж будь-якого з блогерів, ніж будь-якого з мафовщиків чи ларьошників, які на них нападали, розумієте? Я скажу, що дивіться, ми зараз можемо виміряти окремими величинами, там, хайпом, кількістю підписників чи будь-чого іншого, але є державницький вклад. І якщо ми говоримо, що навіть спроби шестидесятників, чи, наприклад, історичних постатей, які робили супервеликі речі, окей, Мазепа програв, да? Мазепа програв, об'єднався з шведами, програв. Ну, начебто ж програш. Але цей програш... А чому Мазепа програв? Відгукується. Дивись, ні, давай зараз, ми зараз підемо в такі теми. Я відповім. І цей програш став основою виграшів майбутнього. Це був фундамент, в тому числі підмурунок, до бази країни, до фундаменту. Да, Валік? Да. Бо оці всі програші, вони потім об'єднуються в одну велику перемогу. Ні. Можна я відповім, будь ласка? Я просто скажу наступну річ. Ми не програємо, і блогери не домінують. Домінували в цій країні блогери, тут би була Росія. Повірте, домінували блогери, згадайте наші вихідні дані. У нас було ще більше відомих блогерів. Був Птушкін, який їздив в Росію. Що сьогодні Птушкін робить? Птушкін був в Києві, знімав фільми про Україну. Сьогодні для світу, для Нетфліксу знімає фільми про Україну українською мовою і показує прекрасну державу. Він був найбільшим проросійським блогером, в якого були мільйони російських аудиторій. Оця шпана йому в підмітки не годиться своїми 200-300 тисяч і там 20 тисяч переглядів. Птушкіна були мільйони. І що, він сьогодні за Україну? Ну супер. Ну так, але він показав їм, що він за Україну, і так само це, дивіться, є просто постаття, а є шелуха, яку ми не згадаємо. Якщо брати про Україну в цілому, не шелуха нею править. Нею править якраз такі ціннісні люди, які стоять на базі подвигів попередніх і Танюка, і Лук'яненка, і Чорновола, і Мазепи, і решта. Я вам ще скажу, країна в цілому, якщо зараз зробити трошки відійти, бо ми зараз такі в рутинних хайпових речах. Якщо зробити оцей хелікоптер-в'ю на країну, дуже сильно нагадує кейс Ізраїлю і Фінляндії.
От Ізраїль, війна судного дня, коли всі проти нього, коли Кісінджер проти Голдемейр, приїжджає на Газу, говорить, не здаш територію, араби заморозять Європу, без арабського газу нафти, що з Європи буде, здавай територію, він на неї давить. Голда приймає непопулярні рішення, жінок в армію закликає, типу, вона спасає країну, як може, генерали сваряться, ще, але вона рятує країну, і далі починається ріст. Да, важко, да, боротьба, проти неї мітинги виходили в війну, нічого, бореться. Так, що, хайп. Хайп хайпом, на мітинги ж мільйонами не виходять, там сотні, десятки тисяч людей в Ізраїлі на мітинги виходило проти свого прем'єр-міністра, лідерки своєї. Аналогічна історія. І потім пішов розвиток. Да, почали працювати, виграли в війні, все зробили. Аналогічна історія з Фінляндією. Чому я це кажу? Що Фінляндія, яка звільнилася від Швеції, звільнилася від Росії, боролася надзвичайно важко. В війну ніхто не вірив, в другу, що нападуть росіяни. І потім всіх депресія, шалене піднесення і боротьба. Це ж те саме про нас. І потім рух Європейський Союз, потім в НАТО, потім створюють суперглобальні компанії типу Nokia. Розумієте? Ось це розвиток. Чи були там зрадники? Були. Чи були там маргінали? Були. Але в цілому суспільство себе показало сильно і круто, як українське суспільство. Повірте, не зріс ось цих маргіналів для нас, наш зріс в часі. Коли історію будуть дивитися наші з вами дні, то цих людей там не буде. Будуть інші. Будуть сильні, будуть лідери, які допомагали, які боролися. Ось ті люди будуть. А цього всього, цієї шелухи там не буде. І дивіться, ми зараз йдемо реально в ЄС. От останні з заяв Шольца, з Фаріду Закарії, вашому колезі, пані Наталі. Він каже про ЄС, він впевнено вже каже, нехай українці виконують, беремо. Нема того, що було колись, да, оцього двозначного, типу, що в нас Росія на 300, газі, на 300 мільярдів газу, тому Україна там не все виконує. Все, вже забирають. По НАТО є проблеми, але Шольц рік назад нам 3 дні давав, тому НАТО теж докрутим. Тобто геополітично ми змінили вектор, ми не пострадянська проросійська держава, ми зробили за цей рік прижок років 300-400. Ми виправляємо помилки Хмельницького, ми виправляємо історичні помилки, на які не вистачало тоді сил. Ми зараз це робимо. Робимо дипломатичний прижок, геополітичний прижок, військовий прижок. Вибачте, але це теж інша армія, ніж була навіть 8 і 10 років тому. І мотивація в солдатів інша. Тому, насправді, якщо зробити трошки, відійти і зверху подивитися, повірте, ми рухаємося в правильному напрямку. Да, є якісь речі, які заважають цей хайп, який з'являється, але в цілому країна рухається. І, скажімо так, можна по-різному ставитися, скептично або цинічно, але питання в тому, що ми робимо і як ми направляємо людей, куди ми направляємо, який приклад подаємо і хто буде домінувати. Тому, знову ж таки, про кого ми говоримо і кого ми виставляємо в фронт, кого ми хочемо бачити напередку. Я зараз про суспільство, да, і про суспільні приклади. Хто головний приклад, хто лідер? І ось це буде визначати. А цей хайп, я вам скажу, це проходить. Цих імен ми ніколи не згадаємо. Але подвиг, наприклад, тих людей, які сьогодні роблять, щоб зберегти країну, він залишиться. А це безсумнівно. Це ми просто з Миколою говоримо як про зелене і довге. Ну, ніхто ви зараз говорите про зелене Україна і довге. Україна зробила величезний поступ. Ніхто не заперечує, що безумовно ми би цього всього не досягли, якщо б не було людей, для яких це було ціннісним. Про це, ну, не це, якби це самоочевидні речі, про які не варто постійно їх виголошувати, да? Ну, якби ці гаслами. Це все понятно, це все зрозуміло. Не зрозуміло інше. Коли ви говорите, країна рухається в правильному напрямку, питання, хто визначає правильність цього напрямку і в який спосіб. Хмельницький теж думав, що він рухається в правильному напрямку. І Мазепа, да, от ви говорите, неважливо, чому Мазепа програв. Можливо, чому Мазепа програв. Тому що Мазепу за життя називали Мазепа триклята. Тому що Мазепа був реально одним з найбільших експлуататорів і безпредєльщиком. Ну, безпредєльщиком як по відношенню до 90% населення, ну, поневоленого, так і по відношенню до свого найближчого оточення, козацької старшини. Тому, коли питання стало руба, йому сказали, ха-ха-ха, а ось ти вже і приплив. І кожен переслідує свої власні інтереси. Ну і а питання, кому краще? Кому краще від того стало, що він приплив і програв росіян? Стало, слухайте, нікому краще не стало. Це але так це працює. Люди зробили вибір. Ніхто не говорить, ці да, 900 родів після того поїхали прибирати сніг в Сибір. Але на той момент вони думали, що вони розумні. І Мазепа подумав, що він розумний.
І багато хто інших думав, що вони розумні. І ті лугандійці, і дондурасі, які виходили на протести і думали, що вони зараз щось здобудуть, вони теж думали, що вони правильно роблять. Чим закінчилося, ми знаємо. І цей чувак, який хотів Очаков здати, я не здав тільки тому, що вчасно відреагували, запобігли цьому, СБУшники. Чи ви думаєте, що він із якихось таких міркувань світоглядних і далеких виробив? Ні. Керувався своєю ситуативною вигадою, так як він розумів динаміку прогресу наперед. Чи стільки таких було, які на тих територіях лишилися, які свідомо працювали в інтересах Росії? Ну так, да, тобто це конкурентна боротьба. Ну, дуже добре, що поки що, наголошую, поки що, ми виграємо в цій війні. Але наш ресурс не є безмежним, в тому числі людський ресурс. Ну, цих людей, які воюють. І тих людей, які ховаються від повісток. Ну, от ресурс, тобто, от все банальні, цинічні речі. А те, що ми рухаємося в правильному напрямку, те, що ми зробили величезний поступ, це взагалі не заперечується. Я просто пам'ятаю, як в 90-ті роки, що таке була Україна в 90-ті. І що таке Україна сьогодні? Це взагалі дві різні України. Да, вона змінюється, ростуть нові покоління. Мене хайп, я повторюся, взагалі не цікавий. Я не про хайп. Мені не цікавий хайп. Проблема не в хайпі. Проблема, повторюся, в тих соціальних відносинах, в тій соціальній реальності, в тих соціальних практиках, які за всім цим стоять. А сам по собі які хай цей хайп породжує в тому числі? Які цей хайп породжує? Але чи домінує, домінуючий цей хайп для руху України? Ні, тут питання в тому, чи домінуючий хайп для руху України? Можна я тут скажу? Дивіться, хайп, та. Мені здається, що оці хайпові всі речі, які суспільство, як на мене, дрібнять і колять, вони рано чи пізно приведуть до того, що те, що відбувається зараз, воно стане картиною парламенту майбутнього. Розумієте? А це означає, що країна не зможе рухатися так, як от ви, пане Миколе, запланували вперед, в світле майбутнє, в технологічну Україну, в Україну, яка є суб'єктною і так далі. Цей парламент, який може, навіть якщо одна паршива вівця туди зайде, навіть якщо один солоний огірок туди ляже, розумієте, він заваняє так Верховну Раду, що мало не здасться потім. От в мене таке відчуття. І от ви кажете, не все суспільство таке. Дивіться, по цьому Щеголю, я не можу як його прозмінювати це прізвище, Щегель він, напевне. В нього ж дуже цікава родина, там батько і мама. Він може бути Щегель, з огляду на його позицію. Щегель. Батько і мама розлучені, але дивіться. Але мама в нього, здається, пішла в ТРО, в армію з перших днів війни. Він, ну будемо казати, втік за кордон. А батько сказав, якщо ти, сину, і будеш служити в армію, ти будеш служити в ополченні. Тобто він, ну, проросійський чувак, батько, розумієте? І це, ну, от таке суспільство. Як казав, маємо те, що маємо, Кравчук казав, та, покійний. Ось так. І з таким от ми можемо підійти до те, що вимірюється зараз, те, що мене вибішує, оці от рейтинги, які, значить, зараз постійно, там, за кого ви проголосували і дають постійно, там, парламентські рейтинги або політичні рейтинги та і рейтинги президента. Ще з якого рожна ви даєте ці рейтинги? Я взагалі б заборонила зараз навіть публікацію цих рейтингів. Ну, на хіба ви це робите? Для чого? От мені здається, це абсолютна маніпуляція. І знаєте, коли суспільство, як ви можете сваритися, Сирський, Залужний і Зеленський? Як можна, значить, сваритися? Тут раз рейтинги. А хто це? А хто крутить суспільство на пальці, я перепрошую? Ну, так, знаєте, хто? На яких каналах це розганяється? Ну, ми ж знаємо, хто крутить цю насправді історію. Це крутить, по-перше, росіяни. Це їхній вкид, які з самого початку війни намагаються внести розбрати. Валік, я вам скажу, знаєте, я хочу захистити росіян. Тому що, знаєте, у нас добре теж крутять. У нас дуже чомусь те, що крутять росіяни, підхоплюють чомусь в країні, розумієте? Деякі політичні сили. Причому певні патріотичні сили чомусь. А чому вони це роблять? Яка політична сила в Україні найбільше прокачувала скандал зі Спарцем? Ну, хто в Україні, яка політична сила постійно прокачує скандал про те, що нібито є наявність розбіжності чи там чвари між Зеленським і Залужним?
Хто Валік, я навіть не хочу, Валік, не хочу навіть говорити, це рівно, що згадувати називати їх проти ночі, розумієте? Але знову таки, якщо ми їх не називаємо, ми не згадуємо їх, щоб вони не згадували нас. Повірте, вони згадають вас і мене, і Миколу, не знаю, згадають чи ні. Хай згадують. Але я просто продовжу. Я роблю скрини з Фейсбука отаких от діячів, які чітко, вони чітко, там вже написано, з якої вони політичної сили, які розказують деякий діляга. І що? Нічого, просто буде видно. Буде видно. Ну, що які буде видно? Василь Васильовича Малюка, що, справ мало? У нього що, справ мало? Що потім він має розбиратися з вашими скрінами? Йому треба ще дати відповідь, хто здав Чонгар, на секундочку. Безумовно. Розумієте? Дивіться, що стосується Малюка і СБУ, вони діють в межах наданих їм законом повноважень. І вони виконують свої функції в належний спосіб. Тобто, я повторюся, є правова оцінка, а є політична оцінка. Служба безпеки України дає правову оцінку діям тих чи інших суб'єктів. А ми говоримо зараз вам про політичну реальність. Тому, коли я роблю ці скрини, а в них написано деякими діячами про те, що контрнаступ відбувся і був успішний лише тому, що про нього не знав Зеленський, то, слухайте, ви на за кого тримаєте? По-перше, за кого ви тримаєте своїх навіть симпатиків? Ви взагалі їх вже вважаєте ідіотами, рафінованими? Те, що Верховний Головнокомандувач не знає про те, що робить Головнокомандувач, Генеральний штаб і все інше. Але вони це свідомо роблять. Або інші з цієї ж політичної сили. Зеленський проміняв зернову угоду на звільнення Півдня. Потім звільняється Херсон. Ну, було. Тобто, але ми повторюємо, чи є тут склад злочину? Склад злочину тут виникне лише тоді, коли буде доведено, що всі ці люди писали все це і говорили, маючи відповідні агентурні контакти там з росіянами, отримуючи від цього винагороду. От тоді підключиться Служба безпеки України і відповідно в межах наданих повноважень буде, як би сказати, проводити розслідування, збирати докази, не передавати буде справи. Значить, не пояснюю, не буде. Валентина. Не буде, тому що скажуть, що це наступ на певну політичну силу. Знову повитягають дішки, поставлять там перед МВС. Все. Або, знаєте, там нічого не можна, наприклад, повістка там якомусь антикорупціонеру не прийде. Знаєте, тому що антикорупціонер в будь-який момент може закричати: "Я антикорупціонер, і тому мене хочуть відправити на фронт". Ну, в нас же, ну, всяке є. Так, я вам кажу, це як в цій родині, Валік, це як в родині цих щегелів чи щегелів, розумієте? Мама в армії, батько ось таке, і син ось таке, розумієте? У нас суспільство дуже різне. І у нас є герої, так, і у нас є Да Вінчі. І у нас є слава Україні з кулею, так. І невідомо, що так. Це до цих пір за герої, розумієте? І в нас є щегелі. Так, я взагалі мізантроп, як не важко помітити. Але такі люди, як Да Вінчі, такі люди, як цей вояк, вони повертають мені віру в людство, віру в Україну. Я, я ж зараз дивлюсь, говорю, да, і багато моїх друзів це також дивляться. Вони зараз кажуть: "Валік, та ти ж там скільки років розказував, що треба звалити з України, чого ж ти сам не звалив", ну і тому подібну цю риторику. Але я відповідаю дуже просто, тому що коли відбувається помаранчева революція, в якій я беру участь, так, то це повертає мені віру в Україну. Потім ця віра поступово починає згасати, коли з'являються любі друзі, коли все це бедлота і мерзота вилазить і взагалі творить безпреділ такий, що страшно стає. Але потім відбувається революція гідності, яка знову ж таки повертає мені віру в майбутнє. Да? І віру в Україну і в українців. Що ми, українці, насправді не є отим попаяним бидлом, да? Про яке говориться щеголь. Що ми насправді є народом, який насправді історичний народ. Не унтерменш гігілянський, да? Оце не історичні народи, а історичний народ, який насправді спроможний самоорганізуватися, досягати результатів. Коли відбуваються ці всі події з нагородженнями, з блогерами, з усією цією всією маячнею, рафінованою маячнею, хайповою маячнею, то в мене виникають дійсно певні застереження і навіть тривожність і, як би сказати, зневіра. Але я потім дивлюся на цього вояка, і я розумію, що він мені знову ж таки повертає оце от натхнення, якщо хочете. Але треба розуміти, що ми всі зараз співаємо йому осанну, всі захоплюємося, багато навіть хто заздрить його місцю в історії. Бо скільки б вони собі орденів не вішали один одному,
Вони ніколи не займуть в підручниках історії такого місця, як цей вояк, про що правильно сказав пан Микола. Але на його місці ніхто з мільйонів цих співачів гімну і оді в цьому вояку опинитися не те, що не хоче, навіть не поспішає. Оце, я кажу, дисоціативний розлад особистості. Є таке. І я не закликаю можна тих бійців. Два слова за соціологію. Але поважати хоча б до себе, розумієте? І до тих, хто це робить. Обов'язково треба. І якщо хтось хоче, щоб я ставився з однаковою повагою до цього вояка і до цього блогера, а він саме цього хоче. Він хоче поставити себе на одні шальки, розумієте, терезів, що це просто культурний або моральний релятивізм. Що ця блогерка, вона там жопу свою, вибачте, показує постійно, у неї війни нема. Але вона сказала, я провожу збори, я там ще щось роблю. І вона хоче, щоб я до неї ставився так само, як ставлюся до інших людей, які займають іншу позицію, публічну позицію. Бо у неї, крім її 2 мільйонів, нічого нема взагалі, вона ніхто, і звати її ніяк. І ці 2 мільйони своєї аудиторії вона не використовує для досягнення або наближення перемоги. І коли їй це кажуть, вона робить вигляд, що вона не розуміє, що з неї вимагається. Розумієте, в чому справа? У тебе є якийсь ресурс, у Миколи є якийсь ресурс, у мене якийсь є ресурс. Я його використовую так, як я можу. А якщо б мені сказали, що Валік, а чому ти це не робиш, маючи цей ресурс? А я би сказав, ну ви знаєте, я там того не хочу, чи я ще чогось не хочу, бо це для мене там важливіше. Так я не повинен потім ображатися. Ну, коли мені скажуть, що ти мав можливість це зробити, але це ти не став робити. І те, що я буду розказувати, як я робив щось інше, там якимись іншими справами займався, це все не має ніякого вже значення. Бо кому багато дано, з тих багато питають. А ці люди цього не хочуть зрозуміти. І я повторюся, їх ніхто ні до чого не зобов'язує. Можуть робити, можуть не робити. Поки це в межах чинного законодавства, питань і проблем нема. Хто чим займався, хто чим займається, у кого-то моральний облік, у кого світоглядні якісь уподобання. Це, у це знаєте, має друзі, бути точкою зборки. Я вам чесно скажу, зараз буде, Валік, зараз буде дуже боляче, але нам всім треба подивитися в дзеркало і на питання, так, що ти робив 8 років. Регулярно. А що ви зараз вимагаєте від цих блогерів і від цих щеглів? Нічого не вимагаю. Щеглів. Від блогерів я не вимагаю нічого. Я звертаюся до людей, щоб кожна людина зрозуміла і дала свою оцінку цим людям. От і все. І якщо після ні, того, як це робиться, люди ні, не змінюють, це проблема невірно, не тільки в блогерах, ні, проблема в аудиторії. Ні. Значить, Валік, перед тим, як давати оцінку, людей треба освічити. Займатися освітою людей треба, в тому числі і політичною, розумієте? Тому що ми потім, бляха-муха, як вона, значить, з такою сракою 2 мільйони маючи, значить, таке верзе своїм ротом. Так, вона 2 мільйони маючи зі своєю сракою верзе своїм ротом. Ну, тому що з Валіком вона не зустрічалася на YouTube-майданчиках, і вона не спілкувалася, розумієте? Ну, так само, і ніде. І Валік не приїжджає до Франківська, не збирає зали, і теж не проводить свої... І Микола не приїжджає, і не проводить свої сесії. Ну, тому що це ж ницю, знаєте, проводити з ким? З блогерами і з молоддю оцією, там, з татухами, розумієте? Ну, ми ж не про це. Ми сядемо десь з Лігачем, ми сядемо з Устенком десь, ми сядемо з Денисенко Ларисою, ми поговоримо от про це. Типу, в нормальному суспільстві з адекватною головою, розумієте? Десь в Українській правді ми сядемо, значить, зберемо, правда? Брейнстормінг якийсь проведемо. Ну, це ж круто. А куди нам Франків з Житомир їхати з молоддю розмовляти? Вони відбиті на всю голову. Ну, правильно чи ні? Я, до речі, їжджу, коли запрошую. Ми самі опустили людей, ми опустили суспільство, і тому вимагати зараз дати оцінку суспільству, я вам скажу, що без пояснення того, що відбулося навіть з цим стендапером, суспільство не все здатне дати правильну оцінку. Інтуїтивно воно намацає цю оцінку. Насправді, дивіться, суспільство... Є позитивна новина. Давай. Є добра новина. Її зараз дуже багатьом не сподобається почути, але вона є. Насправді, вплив на процес прийняття політичних рішень, ну, завдяки яким здійснюється функція соціального управління, мій і цієї блогерші непропорційний. Ну, вона може ще 10 мільйонів назбирати, і її вплив на процес прийняття рішень все одно буде менше. Тобто це просто те, що суспільство не розуміє. Їм здається, що їхня влада обмежується в Інстаграмі. В Інстаграмі у неї більше влади, ніж у мене.
Вона може нагнати на себе, на мене своїх симпатиків, а я на неї не можу. Але якщо тільки ми виходимо за межі Фейсбука, за межі Інстаграма, то обсяг моєї влади, обсяг вашої влади взагалі і Миколиної влади стає просто незрівнянним. Бо вони дійсно перетворюються просто ні на що. Бо ми розуміємо, що насправді є інші види влади. І їхня влада, вона також є ілюзорною. Це влада лише певного типу, лише не певної аудиторії. Це те, що Подоляк ніяк не може затямити, коли їх запрошує до себе. Вони не впливають на суспільство так, як впливаєте ви. От чому є нюанс. Вони не розуміють, що таке референдум. З вами не погоджуюся. Подоляк зранку до ночі повинен розмовляти. З інста, я перепрошую, блогерами, з політологами, з політтехнологами. Він має нести державницьку думку. Що думає що, держава? Який погляд в держави? Значить, пізно почали. Пізно почав ні, Подоляк. Дивіться, можна я скажу? Валентин, дай, будь ласка. Насправді, дивіться, я про те, що ми хочемо дати оцінку. Оцінку люди дали самі, і війна дала оцінку. Я вам три приклади, три країни, дуже сусідні. Україна, Росія і Грузія. І от ми зараз хочемо ідеальне суспільство. Да, воно якийсь час було ідеальне, потім трошки розслабилось, потім знову мобілізується, потім знову розслабиться. Воно не може бути. Ортега і Гасет постійно говорив про те, що суспільство – це не статика, це динаміка. І державне управління, і держава – це динаміка. Окей, типу, ми не можемо бути в однаковому стані завжди ідеальні. Да? Да, є блогери, є це викривлення, є суспільство різне. І це нормально. Але воно демократичне. Ми не фашистське суспільство, де всі мають бути, значить, однакового росту, однакової ваги і говорити німецькою, да? Чи там, якою там хотів Гітлер, щоб вони говорили. Ну, от. І ми не росіяни. І дивіться, якщо зараз дати оцінку суспільству, наприклад, політики дають собі оцінку, да, міряють соціологію. Так ті, хто там найбільше міряє і бігає, намагається зливати це в суспільство, щоб був розрив, то в тих якраз таки рейтинг непрохідний. І ви казали, що чи дали Юлі Тимошенко оцінку і блогерщині дали. Від блогерщини ніхто не відписався. Ніхто не знає, в чому заслуга, але допускає, що вона може бути. Але Юлі Тимошенко соціологію ось ці якраз показує, що вона не проходить. І ось це теж оцінка, тому що вона політик. І її блогерство – це кількість депутатів. І вони не пройдуть. Так. Тому суспільство дає. Якщо давати оцінку самому суспільству, вона не пройде. Росія, вона, Грузія, вона, не. Микола, вона не пройде, ну, не тому, що соціології... вона засвітилася в Еміратах. Вона не пройде від початку війни. Розумієте? Тому що є люди, які показали, як вони цю війну можуть притягнути, а є люди, які зникли. Розумієте, 24 але, дивіться, лютого. Але це одні крайнощі, а є суспільство в цілому. І коли на нас напали, ми себе показали на 5. Бо ми вистояли, ми вижили. Країна, яка напала, в 15 разів більша. Союзники дали 3 дні і сказали, все, дитинка мертво народжена, ніхто рятувати не буде. І дитинка сама себе врятувала, зробила все це п'ятірка. Да, зараз до нас є багато питань, як до суспільства, до нас всі. Як країни і в цілому, і до кожного персонально, це 100%. Але питання, чи зараз намагатися розбиратися в собі. Так, треба рефлексія, щоб в майбутньому бути кращим. Але не дотирати до дірок, щоб ми потім сказали все, типу, розібрались до мишей, типу, ну і що тепер далі? Ні. Якщо брати оцінку за рік 5, в Грузії 3, по 5-бальній. Вони допустили помилку, уряд, який, типу, працював на Росію, допомагав проти санкцій, але люди взяли і вийшли. Це шанс, пам'ятаєте, як в італійців проти німців, типу, італійські партизани врятували Італію від покарання за фашизм. Бо сказали, да, була опозиція, були партизани, того вони потім ще й план Маршала отримали, і вони допомогли бити фашизм. Так само Грузія, що зовсім інше показує Білорусь. І є суспільство Росії, яке всім, там 83-73% була соціологія, яке підтримували війну, підтримували вбивства. Потім, коли їм кажуть, супер, вам все подобається, йдіть воюйте. Вони, ні, ми на Грузію. Ми на Фінляндію, ми на Ізраїль, ми на Дубай полетіли. Оце суспільство двійка, а можливо навіть нуль, тому що вони на опозицію не вийшли, війні раділи. Ось це суспільство. Якщо зараз почнемо дивитися російське суспільство, зріс, там 10 каналів, але вони всі працюють як один. Да? Це 10 чашок в чайнику, але наливають то з одного, і там все одне й те саме. І там, якщо вийдуть професора, директора театрів, будуть казати, що ми маргінали, а вони високоцивілізовані, Пушкіна читали, Льва Толстого на пам'ять вчили. Але нуль, вони фашисти. І оце суспільство, воно програло. І воно програє. І дуже важливо це зафіксувати, що
в невспівмірній силі, навіть при всій нашій хаотичності, це все рівно була демократичність. І воно дало шанс на виживання. Оце мережевість суспільства, вона спрацювала на нашу користь. І ми перемогли цю путінську, посталінську вертикаль. Тому так, будуть ось ці шероховатості, так демократичне суспільство працює. Але в цьому сила. Так, ми різні, повірте, частина тих блогерів, не всі, але те, що я казав, що частина блогерів стало інформаційними солдатами. Да, до якихось маргіналів не дійшло, але більша частина українських, які навіть були проросійськими, стали на нашу сторону і працювали, і працюють по сьогоднішній день. Тому моя віра в майбутнє і в суспільство сильна. Да, будуть проблеми, будемо спотикатися, буде це. Ніхто не казав, що буде легко, але шансу у нас відступати немає, тому ми будемо йти вперед. Можна запитання? От скажіть, а що, давайте так, я як там телеведуча, яка працює ще в Нацмарафоні, от я питаю у вас, розумних людей. От питання цього Щеголя, його і взагалі ця тема, її треба було виносити? Ми вчора робили дві теми розмовні, дві студії. Одна 8 березня і друга реінтеграція Луганської Донецької областей плюс Автономної Республіки Крим після перемоги. А чи треба було брати Щеголя на розмовну студію і говорити про точно оце? Ні. Це феномен? А для чого ми повинні Ні, ми будемо масштабувати якісь негідні приклади, які не є домінантними в суспільстві. На 40 мільйонів ми можемо зробити замір соціології, подивитися, чи знають його вчинок. Ні, і все рівно. Є, наприклад, реінтеграція – це суперважливе питання, і ви молодці, що ви підняли, бо у нас дійсно буде проблема обняти своїх братів і сестер, з якими ми 8 років жили зовсім в різних світах. В різних світах, але це повинна бути одна країна. І в нас не повинно бути судєтів, як в чехів, і в нас не повинно бути нічого іншого. І від мудрості того, як ми підійдемо, відштовхуючись не від інформаційного хайпу, а від розуміння країни, наприклад, в наступні 200 років. От так треба буде підійти, щоб їх реінтегрувати. І треба буде запитатися, чесно сказати, вас не буде виборів, які я зараз скажу, що... вас не будуть всі які речі. Я вам скажу, що перших місіонерів вбивали. І тому я вам не раджу їхати туди в якості місіонера. Добре. Дивіться, я вам скажу наступну річ. Дякую за гарні побажання. Я про братів і сестер. Окей, але дивіться, я розумію з точки зору державного управління і політичних процесів, що є методика роботи з деокупацією і реінтеграцією роботи. І це точно не Щегель буде в її центрі, в її основі. І я вам скажу, що нам потрібно буде повернути класичні речі. Політики все рівно будуть визначати владу. За кого проголосують? Але це, бляха-муха, суспільне явище чи ні? Цей Щегель, він в Туреччині. Я вам більше, є багато щегелів, які там на човнах пливуть, в водолазних костюмах перепливають річки, щоб тільки повістку не... В колготки вдягають і кажуть, що я іншої орієнтації, я на фронт не піду, розумієте? Правда, ну по-всякому вже буває. Але дуже, дуже важливо, типу, розуміти, що це суспільство, воно таке, бувають різні речі. Але, типу, я вам скажу, що частина цих блогерів, вони в якийсь момент зрозуміють, і вони захочуть піти балотуватися. І це теж буде нормально. Ми не можемо сказати, через те, що ти Щегель, значить, ти не йдеш, і через те, що ти, значить... Розумієте, сьогодні світ міняється, дуже сильно міняється, і оці виклики в нас будуть. Я вам скажу, рейтинг найбільш впливових лідерів думок. Топ-30 один політик, і той відставний, Обама. В нього там за сотню, там під 200 мільйонів підписників. А решта – танцівники, блогери, спортсмени. Окей, це нова реальність, з цим треба рахуватися. І від цього треба вибудовувати інституції, що ось ці рейтинги, цей хайп, це там популярність треба вибудовувати в інституції. Ну, чи є в Штатах більш популярні, наприклад, стендап-коміки, чи там Щегелі, ніж Байден? Ну, є. Але політики все-таки задають динаміку. І якраз таки працюють суди, працює дипломатія, працює армія. Розумієте? Політика – це теж про шоу. І це нормально. Вона була такою 1000 років назад, вона така сьогодні. Але це в варіанті Сполучених Штатів Америки, коли держава ще впливає на своє суспільство. Але може бути зовсім інший варіант, футуристичний. Коли суспільство відірветься від своєї держави. Державні інституції будуть працювати, а суспільство буде бігати, оце, яке підросте, воно буде бігати за Нікоглаєм, розумієте? От про що я вам кажу. А я вам відповім, держава теж міняється. Держава міняється. От дивіться, наприклад, ми кажемо, що держава начебто архаїчно відстала. Окей, а дія – це що, не держава?
Діє держава, ми проводимо голосування, у нас там всі документи. Українці за кордоном, перший аргумент, чим вони гордяться, вони кажуть, а в нас всі документи в телефоні, а ми можемо робити банки, відкривати за одну хвилину, і нам відділення йти не треба. І вони це технологічністю своєї держави хваляться. Це коли, держава – це коли жоден громадянин не може без чогось державного вирішити, от що кожен день стикається з чимось державним. У нас же в країні люди без держави можуть жити роками. Я більш ніж переконана. Але, і щоб так не окей, було, вони, відповім, і в Америці відповім, люди дивіться, без держави можуть жити. Але нас часто люди, я думаю, що ви говорите про те, що вони ховаються від держави і готові уникати неї, але уникали чужі держави. Коли був Радянський Союз, коли була Австро-Угорщина, коли була Польща, коли була Росія, коли була там турецька історія, ось тоді уникали. Чого не хотіли платити податки? Бо ті гроші їхали в другу державу. Зараз відчуття, чого хлопці йдуть і готові вмирати. Хлопці йдуть і вмирають за державу, бо це їхня держава. Хлопці пішли зі всіх частин країни і дівчата вмирати і за Крим, і за Донбас однаково, і вбивати за Крим, і за Донбас. Дивіться, в цьому відповідь. Ні, Валентин, я не поділяю зараз цей сміх. Знаєш чому? Через те, що насправді держава знаю, своя. Ми всі 30 років, бо всі 30 років ми усвідомили, що держава наша. І от як, наприклад, приклад дії, держава ж може бути і наша, і сучасна. Що нам Росія нав'язала? Що ми маргінали. Що ми тупі, що українська мова – це селянська мова, що ми ніяких сучасних глобальних продуктів не створювали. І вони нам нав'язали, то Бабин Яр повинні робити росіяни, то нашу мову треба відкоригувати і вчити паралельно російську, що наші всі письменники депресивні. Вони нам все це нав'язували. А ми кажемо, що дивіться, коли ми самі своєю державою займаємося, для прикладу, додаток в телефоні став уособленням і сучасності, і державності, і крутості України. Тому, якщо ми, або коли ми почнемо ще більше інвестувати самі в свою державу, її цінувати, це нормально. Це нормально, вона буде наша, і ми будемо хотіти її і захищати, і платити податки, і гордитися. Так само, як ми всі. Я більш ніж певний, що ми всі гордимося там речами, які ми зараз проживаємо. І ми всі тут сидимо в Києві, і ми говоримо про це, і ми горді цим. Ми 100% горді цим, і в тому числі державою. Вибачте, але тризуб сьогодні став символом світу. Сьогодні наша держава, символ світу, найкрутіша держава. Наші політики найкрутіші, дипломати найкрутіші. Ну чому ми задаємо порядок денний? За нами йдуть. Чи в нас є настільки сил, щоб за нами йшли? Ні, але це питання лідерства. Вони бачать той приклад, ті рішення, які ми приймаємо, тому за нами йдуть. Я впевнений, Микола, а вам не здається, що за нами йдуть? Є там певна тенденція, та Україна стала суб'єктною і так далі. Але українське суспільство, воно хворіє на хворобу, знаєте, оцю от підгризати власні успіхи. У вас немає такого відчуття? Ну, хай дивіться, Зеленський лідер демократичного світу. Зеленський вже кипкують, що там, якщо б вибори відбулися в Штатах, то обрали б Зеленського, розумієте? Ну, вже по-всякому. І він приїжджає сюди, а йому тут, значить, у тебе ти не в те вдягнутий, тобі тексти написані, ти там єврей не дошарпаний, у тебе Єрмак агент СВР, що там ще? Валік, продовжіть, ви скріни робите, не я. Що там ще закидають? Продовжувати боятись, непрофесійні, хто розмінував Чонгар, чому ви не сказали про початок війни. І далі по списку, які я не ліниво виписала, розумієте? Але це не впливає на загальний хід того, що відбувається в державі. Це не зупинило спротив проти російської окупації. Це не зупинило там багато речей, які робляться. Хорошо, а я вам додам. Добре. А корупція, вас вона не яка існувала, там... яка є і яка буде існувати, і яку можна додати в удільний вес отих от претензій, які, я щойно з Валіком ми намалювали, та? Додати корупцію і все. І ці шальки терезів бац! І змінюється, і наступні парламентські вибори, і виграють. Дивіться, ми говоримо не хороші маргінали, а погані маргінали. Дивіться, да, але які можуть скористатися те, що вони будуть фокусуватися виключно на цьому. Але дивіться, ми говорили, що знову, це статика, люди, друзі, це динаміка, а не статика. Ні, але ж держава це про і політика про динаміку. Ми самі про це говорили, цитуючи, як мінімум я говорив, мені здається, ми всі погоджувалися з тим, що це динаіка. Ну що, корупцію можна вирішити. Ці питання можна почати вирішувати. Динаміка. І ми не знаємо, що буде завтра. Може завтра візьмуть перших 100 і посадять. І ми скажемо,
Ну, знаєте, не очікували, неочікувано. І Європа, ну, знову ж таки, а що нам всі очікували від нас, що ми візьмемо, підемо воювати? Да, і коли Сердючка співала на сцені в Новий рік пісню «Бандери», типу, всі сміялися, ну буде, не буде, пісня хороша. А потім виявилося, що взяли, пішли і зробили. Ну, от так само тут, типу, розумієте, теж, наприклад, якщо говорити про політиків, якщо говорити про Зеленського, йому, знову ж таки, щоб бути зіркою топового рівня, корупцію треба буде побороти. І країні, щоб війти в ЄС, не впустять другу Болгарію і другу Угорщину. Оце це ж відповідь, чому не впускали Сербію, типу, і чому не впускали Чорногорію? Бо корупція по параметрах по всьому Микола, підтягнулися. Зеленський не зможе побороти корупцію, тому що той, кого треба буде посадити, винесе діжки, стане і буде калатати перед СБУ, перед там НАБУ, перед САПом і так далі. І дасть Щегілю гроші, Щегіль з Туреччини буде казати, що нього не. Дивіться, я вам скажу, якщо це буде рух от реально на дійсно викорінення корупції, люди підтримують і не будуть чути ніхто тих діжок, і ніхто не буде чути ось тих історій. Типу, дуже важливо зараз, запит на це є. Я вам скажу, що суди і корупція – це два найбільших запити в країні да, після перемоги про те, що, а якщо людям розкажуть про те, що Зеленський абсолютизує владу, люди підтримують? А Зеленський буде люди там рубати голову підтримують. Я вам скажу, люди зараз підтримують дивіться, люди зараз підтримують монополізацію влади, люди до цього нормально ставляться і ставляться до багатьох речей. Люди хочуть перемоги, вони багато речей готові свідомо віддавати. Вони в той же час хочуть справедливо, щоб ця влада не пішла, типу, там займатися якимись іншими речами. Але те, що це пішло, вони хочуть професійного розподілу влади, вони хочуть, щоб кожен туди зустрів, але вам, монополізацію люди допустили. Я вам поставлю погане запитання. А якщо ми допустимо монополізацію? І якщо, наприклад, там Зеленський нею погано розпорядиться цією монополізацією, або той, хто на його місці буде. Дивіться, питання, коли цей момент станеться до перемоги чи після перемоги, це дуже важливо впливає, тому що це середовище, яке навколо, так? Інше, українці, скажімо так, якщо він буде робити помилки, вони зараз, ну, в час, коли ці помилки стаються, вони можуть мовчати і на виборах сказати зовсім інше. Друга річ, питання самої перемоги, її масштабу і важливості президента в ній. Якщо вони, українці, скажуть, що дійсно вона визначальна, якісь речі можуть бути пробачені. Знову ж таки, ми ж не знаємо, про що ми говоримо, бо це така моделювання, так, ситуація. Ми не знаємо, які ввідні дані, що саме треба пробачати, чи що будуть пробачати. Але якісь речі можуть бути пробачені во ім'я перемоги, це правда. Або навпаки, якщо вони будуть більші, і, наприклад, розтоптана свобода слова буде виглядати більшою проблемою, ніж гордість за перемогу, так, тоді на виборах можуть сказати інше. Але найголовніше, що країна сьогодні має ось цю цей зв'язок і комунікацію. Ми ж знову ж таки, да, влада міряє соціологію, опозиція міряє соціологію, ще там щось публікується, щось не публікується. Це політичні справи, але є взаєморозуміння суспільства і влади. Ми рухаємося зараз як єдиний цільний організм. Да, є шероховатості, не без них, але все рівно ми зараз йдемо нормально. У нас є спільний ворог. Я от теж сказав більше ще одну річ, що нам ось цю лють і бажання всього типу, навіть того, що ми хочемо зробити плану, треба направляти виключно на Росію. Потім ми розберемося. У нас будуть вибори. Росія застрягла на другому президенті. Вона шостий, і ми не зупиняємося, і це нормально. І ми рухаємося далі. Ми залишаємося демократією. Дивіться, ну от ви самі на початку казали, YouTube сьогодні зайняв вище місце, ніж телебачення. В деяких соціологіях він на другому місці, телебачення на третьому. Ну, не зрозуміло, правда, що там Телеграм робить на першому в сприйнятті новин. Але ми рухаємося разом, і є моноліт держави і суспільства. Потім люди зроблять рахунок і виставлять цей чек президенту. Позитивний, негативний. Це залежить від нього. Але, типу, зараз ми йдемо в унісон, і це нормально. В нас нема розриву в суспільстві. В Грузії є розрив в суспільстві. Влада каже, йдемо в Росію, а люди кажуть, ні, ми хочемо в Європу. В нас такого нема. Ми всі хочемо в ЄС, ми хочемо в НАТО, ми хочемо перемоги. Ось це головні базові тригерні речі. Решта – це все блогерський хайп і суєта. Типу, цього не буде. Головні речі, ми в них сходимося. Так, є друга ліга – це корупція і суди, бо без цього перша не вийде. От, але це питання вирішуємо. І те, що хтось там буде себе захищаючи, щось кричати, це інша історія. Там йому теж зададуть питання. І це теж буде питання, які докази дасть слідство, які докази будуть представлені в суді, і які та людина докази дасть в свій захист. Знову ж таки, докази в захист теж впливають. Якщо там буде чесно і нормально, тоді окей, нема питань, або ж навпаки.
коли явний корупціонер, да, типу, буде розповідати, типу, чи там просити донати, чи там як на цього наркобарона, про якого Валентин згадував, типу, який каже: дайте нам донати, типу, я не торгував наркотиками, а сьогодні скиньтеся. Так давали. Ну, зрозуміло. Давали. Ну, я не впевнений, що давали, там засипали просто зі своїх інших кошельків, типу, давали, і імітували, типу. Ну, не знаю, я не бачу. Вот. А, телеграм тому, на першому місці, зараз, тому що він найшвидший. Разом. Тому телеграм на першому місці, Микола. Ну, взяв і пролиснув стрічку. Поки вас не чекаєш на Ютубі з Валіком. Курий чай поп'ють. Я намагаюся одразу записувати. Дивіться, я вам скажу, що так, але ж є, знову ж таки, щодо додатків, є пуші, типу, які там з'являються, наприклад, і в наших, і в закордонних сайтах. Просто ще питання, чому технологічно окей, я технологічно бачу конкуренцію в швидкості, але політично я не бачу те, що ми повинні довіряти Телеграму. Дуров, який сам сидить в Дубаї, який співпрацює з Кремлем, один з серверів якого Телеграма стоїть в Петербурзі, а німецькі спецслужби кажуть, що Телеграм ділиться інформацією з російськими спецслужбами, ось це проблема. І от тут нам теж треба, я думаю, що це більша проблема, ніж блогери навіть, через те, що ось та велика бікдата, да, яка називається технологічним, вона відправляється в Росію. Ось це дуже велика проблема. От. А по тому, що в наших внутрішніх питаннях, ми їх вирішимо, повірте. Ми вміємо вирішувати внутрішні питання. Це вже було не один раз доведено, і ми будемо їх вирішувати. І я мрію про той перший день, про який ми згадували, щоб ми повернулись в внутрішні питання. Зараз найбільша загроза зовнішні. Да, підчистить корупцію суди, але перемогти ворога в першу чергу. Далі, коли в нас почнеться політичний страйк, я буду найщасливіша людина. О Боже, ні. Сорі, Вірімач, але я пас. Політтехнолог не може не радіти політичному срачу, бо це джерело, в якому ми... Ні, це буде говорити, що немає зовнішньої загрози. Ні, я про інше. Це буде говорити, що немає зовнішньої загрози. І ми тоді вільно підемо в свою комунікацію. Ну що, слухайте, в Іспанії, в Франції, що немає політичних сварок? Микола, дивіться, якщо говорити чесно, то навіть як на мене, про там безобідний нацмарафон, розумієте, і навколо нього є срач. Ну погодьтеся, та і там ви перша людина, яка каже і називає нацмарафон так званий нацмарафон. Знаєте, я як людина, яка працює, от я коли дивилася і готувалася до того, що ми з вами познайомимося, та я звичайно відстежувала ці речі, та і ваші висловлювання там в бік національного марафону. Як людині, яка там працює, ну я вам скажу, що мені було не дуже приємно слухати. І я коли приходжу до колег, я кажу: Наталі, колеги, так ви розумієте? Чекайте. Я кажу: колеги, ви розумієте, так щоб не було до нас от таких претензій, так званий марафон. Та ми повинні бути дуже сучасним марафоном. Ми повинні йти в ногу з там потребами держави, з тим, що обговорюється в державі. Ми не повинні застрягати і бути холодцем таким, знаєте. І ну це звичайно змушує як жабам нам лапами шевелити в тому молоці, взбиваючи його на сметану. Розумієте? І це змушує нас там і піднімати теми і так далі. Але знову включаю там Юрку Романенка. В нього сидить експерт, і знову так званий марафон, значить, це узурпація свободи слова і так далі, і так далі. Бляха-муха. А потім, знаєте, я його не дивлюсь. Так ти дивишся, я перепрошую, або ти його не дивишся, і ти його критикуєш, цей нацмарафон, розумієте? Я завжди кажу, от нацмарафон, це людський фактор. Хто як виходить в ефір в тому нацмарафоні, розумієте? Я ставлю питання по Чонгару, я ставлю питання по гуманітарці, я ставлю питання, чому БПЛАшники, ми квадрокоптери ми провозимо через митницю так довго, розумієте? Я ставлю питання там і по соціальних виплатах, і по зарплатах військовим, і по тому, різні питання. Мені кажуть, ці теми всі не піднімаються, розумієте? От я чую з ютубівських майданчиків, ви для чого це говорите, що ці теми не піднімаються? Я вам відповім. Щоб вас дивилися на ютубівських майданчиках? Ні. Тому що ви критикуєте? Ні. Так ви включіть нацмарафон. Ні, пані Наталю. Ні, можливо, я вам хтось... Скажу. Я відповім, якщо можна, тому що я вже стільки поділив свою сторону. Дивіться, а я вам скажу, в мене були закиди щодо марафону, і вони дуже справедливі і виправдані. Я, наприклад, політолог, як і пан Валентин, ми завжди ходимо на всі канали і нас всюди запрошують. Але коли за критику окремо взяти там депутатів середньої ланки дзвонять і тебе виключають з марафону, це говорить не про демократичність марафону. Я в вашій передачі от сьогодні сказав, що в нас хоч і марафон, але це 10 каналів. Це не так, як в Росії 10 каналів і в них там один. В нас тут все рівно плюралізм зберігається, але коли
голова комітету починає там прозванювати і казати, щоб людину виключили, ось це не про марафон і не про... Я знаю, для чого марафон зроблений. Я розумію важливість мобілізації і єдиного державного голосу, єдиного стріму держави в час війни, щоб не було політичного розколу, щоб не було розривання, щоб не було всяких медведчуків, щоб не було ось цього всього. Я розумію цю важливість. І я не про хайп і не про персональну популярність чи там впливовість. Я про те, я розумію це. І коли мене виключили з марафону по дзвінку одного голови комітету, я жодного разу не сказав, що погана держава. Чи міг я так сказати? Я знаю деяких колег, що так кажуть. Все, в державі нема свободи слова. Ні, я цього ні разу не сказав. Але я знав, що інші канали почнуть кликати. І з марафону почали кликати. Він знову набрав через два місяці, каже, а що ви знову його кличете? Я ж сказав не кликати. Ну, як, ну це персонаж на політичному ринку, він приходить, нам цікава його думка, він говорить, він до нас 10 років ходив, і нашому каналу ви не забороните. Один сказав, другий, третій, я знову повернувся. От, я потім посміхався, він привіт передав. Але, дивіться, ось це тому я казав так званий, але я жодного разу не сказав, що погана держава, я жодного разу не сказав, що в державі нема свободи слова, я жодного разу не сказав нічого проти тих прекрасних журналістів, які працюють, які в Києві сиділи під бомбами, які даже не спускалися, були часи, згадайте, коли навіть сирени були і не знали, летить, не летить, і працювали. Ось я туди жодного разу камінь не кидав. Чуєте, а те, що Микола, політики намагаються мені, впливати, це хорошо, правда. А якщо... Так, ну, якщо в політиків є низька політична культура, і якщо, ну, ми зараз обговорювали інстасамок і інстасамців, та, і стендаперів різних, з їхніми мозковими вивертами, ну, якщо в нас є такі політики, і вони дзеркало нашого суспільства, і вони вважають, що можна підняти слухавку, та, і набрати, і сказати, не пускати в марафон. І якщо хтось прогинається, ну, сорі, наберіть мене. Ні, я ні, скажу. Ні, слухай, ну, це ж... Я вам назву ні, конкретну дуже, адресу, дуже, куди йти. Дивіться, я вам скажу, це не питання. Я вірю в свободу слова в нашій державі як інституцію. І я вірив і знав, що типу, окей, цей політик хоче закрити. Ну нічого не вийде, все рівно країна живе з любов'ю до свободи слова, з любов'ю до виборів. Це чим ми відрізняємося від Росії? Це те, чим ми відрізняємося від решти багатьох пострадянських країн. Тут це вже інституція. Так, а чому? Ну, дивіться, а чому? Ну, я так розумію, що там не тільки у вас, а в когось там є якісь зіткнення з нацмарафоном, та, і потім пішла брехня по селу. Нацмарафон там звужує свободу слова, нацмарафон – це зброя Зеленського, нацмарафон – це, значить, особиста там собачка Єрмака, і от це от проча фігня, яка несеться, розумієте? Я вам теж скажу, що, наприклад, коли мені говорять, що там, Наталь, давайте думати над темами. Та от ми сідаємо, брейнстормимо цю тему, і ми говоримо, там, ми хочемо поговорити про реінтеграцію. І мені кажуть, про це можуть говорити там такі-такі там політологи, та і політтехнологи, тому що, я перепрошую, але політтехнологи, там, ми треба визнати, що вони теж будуть займатися питаннями реінтеграції Донбасу. Це теж їхній шмат роботи, розумієте? Це їхній шмат роботи, як ви кажете. Це місіонерство. Повинні бути люди, які зайдуть і будуть говорити з братами і сестрами. От. І це політтехнологи в тому числі. Тому і тут робота їхня, нехай вони вже підіймають ці свої валізки та й готуються туди їхати, а не працювати на політичній партії під час політичних забігів і марафонах, коли там вони намагаються зробити бабло, розумієте, постійно. То на Порошенка, то на ще на комусь, розумієте? Там на Тимошенка і далі по списку аж до смішка вниз, розумієте? Ось ваша робота, ось Донбас, смішка вперед, Донбас, Крим. Смішка, ну, а що немає? В рейтингах є. Смішка. В рейтингах, да. Та які там піввідсотка, якийсь мішко. Я там вам скажу, що коли я сказав, я коли запитала представника головного управління розвідки, здається, це був, чи були претензії в держави до смішка, я вам скажу, що на мене така чатбатня обрушилася, там робили мені метину вулицю просто, немедленно ізвініться перед ах, таким чоловіком, от, і я кажу, вони робили мені там темні часи. Так от, повертаючись до нацмарафону і до вибору тем, я вам скажу, що я скажу так, я хочу там чути, наприклад, Юрку Романенка, да, або, наприклад, Петра Кульпу, тому що я бачила їхні YouTube ці засідалова, я бачу, як вони цю тему розвивають. І тому я сама вибираю
кого я хочу почути і хто там спрацює правильніше на смартфоні. Тому що в кого думка вже сформована, як я кажу, розумієте, на цю тему. Якщо я бачу вас, ваш виступ з приводу там Роднянського і, скажіть мені, кого ви брали, Роднянського Івасюка. І по мові, та, Івасюка, Івасюка. То, звичайно, мені ваш погляд цікавий, хоч я його і не поділяю, тому що я абсолютно впевнена, що такі персонажі, як Сердючка, вони просувають українську мову, і та, вони не про високу українську національну ідентифікацію, вони про те, яким є наше суспільство, розумієте? І оце, але що у Довгоносиків створили ось цих щегелів? Чорт його знає, про що у Довгоносиків я не можу тут підтримати, мені його треба передивитися насправді, щоб вам заперечити. Або це маргіналізація. Не знаю, але якщо там говорили українською мовою, я щось таке пам'ятаю, та? Тому що Роднянський, от ви його там зацькували насправді дуже сильно, але я говорила вже нашим глядачам та свою історію з Роднянським, він йшов з каналу, а я заходила в той день буквально в прийомну, коли він виходив. І я його вперше побачила, я з 5-го каналу, там, з каналу «Чесних новин», «Революціонерка», та? Заходжу і бачу, Роднянський, це при тому, при всьому, що, значить, канал довгий час працював на Кучму, що ж там скриває, та, але він був іконою, медійною іконою. Ну і, звичайно, що його вчинок, коли він з журналістами вийшов і сказав, так, ми працювали за темниками, медійна спільнота навіть на 5-му каналі, вона сприйняла як, ну, такий достатньо відважний крок тоді, а не визнання, навіть визнання помилки, це був відважний крок в тих ситуаціях. Так, да, але, пані Наталю, потім сталося 9-та рота, потім сталося «Хороша няня», стався Чорнобиль, російська версія. І це теж якраз таки в тому числі про імперіалізацію Кремля і російської держави. От, тому, ми можемо зустрітися ще до нього. В тому навіть, ми можемо зустрітися навіть в цьому складі і проговорити, тому що це дуже цікаві речі. У мене інший погляд, я вам одразу скажу. У мене погляд на нього вже як на митця, який так бачить. Так, але і, це відповідь... Знаєте, Просто це відповідь, розумієте, ми говоримо про блогерів, які з'явилися, от вони росли на цих серіалах, вони росли на серіалах, які їм впарювали ось таку поведінку, бо серіал сьогодні виховує в світі більше, ну я не тільки про 9-ту роту, я загалом я про няню, мою прекрасну няню, я про, там, про дівчину з Маріуполя, от ви дивитеся на відміну від Валіка і навіть мене, у вас більш позитивний погляд на все це, на країну, на її розвиток і так далі. А на няню у вас негативний погляд. А в мене позитивний. Я думаю, о, значить, дівчина з Маріуполя навчила їх абсолютно людським якостям. Вона навчила їх емпатії. Дівчина з Маріуполя навчила їх бути толерантними, навчила їх бути терпимими. Вона їх врешті-решт людьми навчила бути. Оце все кодло російське та ту родину. Розумієте? В мене таке бачення дівчини з Маріуполя в тому серіалі. Але ну, ідріс, який він задав, це маргіналка, типу, яка не гідна бути, яке завдання якої в Росії там, типу, було чітко визначене продюсером і режисером. Ну. Дивіться, я за результатом, а вона вижила в тому суспільстві. Вона вижила, вона стала людиною, вона була людиною набагато вищою за людськими якостями, і це все це всі визнали, розумієте? Так, а потім в Маріуполь приходить російські війська. Тому насправді це все шоу-контент, який робить Кремль. Одне з одним не пов'язано. Я просто про те, що Кремль вкладав мільярди доларів в те, щоб маргіналізувати країни, на які вони будуть нападати, щоб принижувати тих, кого вони будуть знищувати. І це все готувалося і медійно, і в кіно, і в мультиках, і в серіалах. І ось але це я було. Вам скажу, дивіться, ми повинні просто, ну, знаєте, люди, у людини життя довге, і там приблизно 80 років людина живе. Якщо говорити про конкретно Роднянського, він зробив круту штуку. Він зробив перший канал, який заговорив українською мовою. Він зробив перший канал, в якому вночі... А Микола цього не пам'ятає.
А ви просто не знаєте цього, не очевидно, і не пам'ятаєте. Чому? Вони, коли у Т2, ми просто вже мусимо, в нас дуже цікава бесіда, але вже 2 години ми все-таки, я сподіваюся, що наші глядачі нас дивляться. Підпишіться, до речі, на YouTube-канали от Миколи Давидюка, на YouTube-канал Наталії Мосичук, підпишіться на Telegram, Facebook, Instagram Валентина Гладких. Дуже вас прошу, віддячте за цю розмову. Я обіцяю, що ми ще сядемо отак, ні, от поговоримо, ні, якщо гості не проти, якщо Микола і Валік не проти, але якщо закінчувати по Роднянському, тоді ви згадали, що це був УТ-2, а потім Роднянський вже відкусив спочатку вечірнє мовлення, а потім вже зробив канал 24/7 мовлення. І я, перебуваючи на 5-му каналі, коли ми нон-стоп робили чесні новини, кожну годину, і потім туди зайшли люди, яких Роднянський попросив зі свого каналу, або які в силу тих чи інших причин самі пішли, тому що бачили цей розворот каналу, цей Яневський, покійний Валік, допоможіть, господі, Ігор Слісаренко, Микола Вересень, ведучий новин, але це було українське мовлення, і це було серед каналу Інтер, серед навіть оцих посиденьок там проти, як це, надвечір'я на тоді ще УТ-1, якого там мало хто дивився, окрім як сільського населення, це був ковток свіжого повітря взагалі, а аналітичні студії, які були прекрасні, таких глибоких аналітиків, лідерів громадської думки, розумієте, тоді ж люди в селах і в районних центрах не могли подивитися там не на Борисюка, правильно, Валік, правильно я прізвище називаю? Борсюк, на цих людей, вони були недосяжні, ці українські інтелектуали, а Роднянський це все дав. І він цих українських інтелектуалів, він посадив в ефір. Це був проривний канал насправді. І Роднянському за той період його життя честь і хвала, що він це зробив. Розумієте, 9-та рота контроверсійна дуже штука, розумієте? Але це погляд він так бачить. І коли мене років 50, і покоління майбутнього подивиться HBO Чорнобиль Роднянського, і подивиться, і воно буде порівнювати, що це за трагедія була така, Чорнобиль, як це все розвивалося. Розумієте, все рівно треба думку Валіка мати і думку Миколи мати. Все рівно треба мати думку Юри Романенка і Романа Скрипіна, розумієте? Все рівно треба мати одну думку і другу думку. Так не буває. Ми не можемо дозволити собі одну дуду. Не можемо дозволити. 100%, якщо можна півсекунди за контекст, я просто говорю, що це теж пройшло 30 років. Пройшло 30 років і... Тут теж можна робити певні зрізи. Ніхто не відкидає гарних речей, які робили в українських ЗМІ. Знову ж таки, це була і велика школа для багатьох журналістів. Це була і велика школа, в тому числі людьми, які стали потім блогерами. Наприклад, Бомбардир працював на Плюсах. Знову ж таки, не тоді, але це і Трендець працював. Але це суперкруті, сучасні, молоді. Знову ж таки, не хайпові хайперези, а суспільно відповідальні. Інвестують в спорт, в дітей, в розумні інтелектуальні розмови. Це школа плюсів, це нормально. І це треба визнавати. І плюси – це інституція. Але, коли ми говоримо зріз за 30 років, і коли ми кажемо, що люди, коли переходять свідомо, по-доброму, переходять на українську мову через російську агресію самі, вони дуже часто потрапляють в пастку маргіналізованої мови шоу довгоносиків. Я це умовно взяв, це шоу виніс. Але це там було. І воно закарбувалося, і воно залишилось. Але, вибачте, між шоу довгоносиків тоді і, наприклад, «Голосом країни», який ми мали до війни, це зовсім різні інтелектуальні продукти. І то українською. І то про Україну. Але питання фокусування. При чому судді? Я просто говорю про формат шоу, коли ти працюєш над країною, над її ростом, над її розкриттям, або навпаки, ти маргіналізуєш. І ти кажеш, що Україна – це інспектор Петренко, що Україна – це якісь такі маргінальні персонажі, і потім людина, коли свідомо хоче перейти, вона потрапляє в оці маргінальні мовні пастки, рольові словесні моделі маргіналів. І це проблема, і це те, що я помітив через 30 років. Ось в цьому була моя рефлексія. Можливо, пан Роднянський, я не знаю його особисто,
Можливо, він гарна людина, я не знаю. Але я вам говорю про цей кейс, який я витягнув, і так само «Дев'ята рота», і так само «Чорнобиль», і так само багато інших фільмів, які були імперськими в Москві. Знову ж таки, ми не можемо сказати, що він добрий чи поганий там по «Дев'ятій роті», але це фактаж. Про кожного з нас є там свій фактаж, добрий, поганий, різний. І в нього він різний. Не можна сказати, що він однозначно погана людина. Те, що він виїхав, і те, що він говорить, це позитивно. Наприклад, дивлячись там, судячи по його дітям, напевно, він теж гарна людина. Але є і речі, які теж треба не соромитись говорити тільки через те, що в нього великий авторитет і він створював канал. Так, там теж були проблеми і були плюси. І от в даному випадку я підняв питання, що Радянський Союз, це ж було теж не стільки про радянського. Це було стільки про вплив Росії і Кремля сюди, в маргіналізацію нас. А таких, як Івасюк, насправді талановитих, вбивали. Вбивали і зачищували, бо вони теж були носіями мови. Крутої, класної, яку хочеться наслідувати, яку навіть після смерті той людини ти наслідуєш. От в цьому було, це було питання не про персоналії, це було якраз про фокусування відносин метрополії і колонії. І коли колонія хоче вирватись, перерости, а метрополія вбиває найкращих носіїв мови, пісенної культури, я не знаю, дизайну, будь-чого, інженерів забирає. Особливо гуманітарна еліта в часи Радянського Союзу постраждала шалено, бо технічні спеціальності забирали одразу в Москву і запрягали працювати на імперію. А ці страждали, їх вбивали і зачищали. Ось про це був. Там не стільки, ну, можливо, я там не хочу зараз говорити там саме про прізвища, але ось той блог, якраз таки, про який ви підняли, він був про відношення. Ось якраз таки, коли одна країна хоче загарбати іншу і знищує все прекрасне, що в неї є. Ось це було про це. Але я вам скажу, що на ці всі продукти будуть дивитися, як на витвори мистецтва. От будуть дивитися, як на квадрат Малевича. І всі будуть казати, блін, ну це розвод вообще. Ну, квадрат Малевича – конкретний розвод. Розумієте, а хто буде казати, що це витвір мистецтва? Ось тут Малевич лежить. Є одна проблема, яку пан Микола чомусь не помічає. Ну, в силу багатьох причин. Ну, пункт перший, що все, що він говорить, це не є нове. Ну, тобто ця проблематика, вона властива взагалі для всіх постколоніальних студій. Це вже говорили, переговорили, обсмоктали давно і зробили висновки, до яких у нас, до речі, ще досі не дійшли. Я постійно кажу про те, що треба запроваджувати постколоніальні студії, ну хоча б для політологів. Ну, у нас, до речі, це, що говорити про освіту, чомусь завжди скорочується кількість цих от годин для дисциплін світоглядного циклу і соціального циклу. Так от, повертаючись до цієї дискусії, пан Микола оцінює вчора з позиції сьогодні, а ми з вами оцінюємо вчора з позиції позавчора. Відповідно, ми бачимо, який був грандіозний поступ виникнення «П'ятого каналу». Це була фантастика. Я пам'ятаю, Роднянського, один плюс один. Ну, і «П'ятого каналу» так само. П'ятий канал – це була фантастика. Потім один плюс один – це космос. Ну, тобто для мене, для людини, яка дивилася радянське телебачення, оце от убоє, тобто виникнення один плюс один з картинкою, з заставками – це був космос. Тобто це реально, як не знаю, я не бачу, як Гагарін виходив там, літав на орбіту, да, чи там перші космонавти виходили. Але на той момент це реально був вихід з хуторянства. В прямому смислі цього слова. Тобто це реально були найкращі зразки. Далі, задаємо навіть ці новорічні всі ці свята, які ніхто не дивився тривалий час. Да? Всі дивилися російські, Востанкіна, Голубой огоньок. І ми тепер розуміємо, чого він голубой. До речі, багато хто тепер зрозуміли, чому. А коли з'явилися українські ці, я пам'ятаю, як так само їх почали хейтити, що це моветон, що ви тут, коротше, всі зібрали всю шваль, коротше, безкультурну, там, взагалі ніяку. Я пам'ятаю, тоді ще працював в Комітеті з питань культури і духовності Верховної Ради України, і пам'ятаю, один з депутатів, не буду називати прізвище, дуже авторитетна людина, яка зробила величезний внесок в розвиток української культури. Але він також лишився трошки в іншій парадигмі. Про те, що там щось там ледь не масову культуру хотів заборонити. Я йому говорю, слухайте, ви ж розумієте, що фольклор український – це також масова культура. Ну, це та культура, носієм якої є народ, є академічна частина. Ну, але академічна частина ніколи не буде охоплювати все, ну, всю суспільство. А є культура народу. Ну, будь-яка популяризація, ми ж розуміємо, що популяризація і вульгаризація – це синоніми.
ну, з точки зору мови, в якій ці слова виникли, да? Просто одна виникла, те латинської мови, але, в принципі, це синонімічні ряди. Вульгаріс, да, простий, простонародний, спрощений, вульгарний в нашому розумінні. І як ви хочете це заборонити? Далі, насправді, те, що зараз говорять, коріння. Коріння всього цього не в Росії. Няня – це адаптація американського сіткому. Шоу довгоносиків – це адаптація інших, знову ж таки, цих. Голос країни, і Микола може скільки завгодно розказувати про те, як він був патріотичним, ми можемо зараз промоніторити, зробити контент-аналіз і подивитися репертуар. Ну, які пісні там співали, і чого там постійно сиділи або російське журі. Тобто без росіян ми ніяк не можемо оцінити, хто наскільки добре співає. От ніяк без росіян не можемо обійтися. Або там російські вчителі. От ніяк без російських наставників українці співати не можуть навчитися. Але до чого це все веду? Що не треба впадати... Ні, ви, навірно, переплутали все-таки два проєкти. Тому що «Голос країни» – це один плюс один, а ще один проєкт був Оксана Марченка, вела на СТБ. З ні, російськими суддями. «Голос другої країни» був. Ні, чекайте, давайте не будемо лукавити. Вам назвати, хто був наставник «Голос країни»? Нагадайте. Нагадайте, так. Це Лазарєв, зразу так, щоб з проходу. Який зараз розказує, так? Що Путін – це наше все. Ну, цей той, щоб... Ну, бачите, назад, я вже забула. А я пам'ятаю, Лазарєв. Я не бачу. Ну, от, так, да, але те, що... Я вже знаю, коли сидять наші. Манатік, Тіна Кароль. Ні, це зараз. Сидять. Це зараз, може, вони сидять, а подивіться попередні сезони. Але я повторюся. За таким успіхом ми можемо сказати, що там «Динамо Київ» 75-го року, ну це теж, коротше, якась пропаганда Росії, бо Лобановський був полковником Міністерства внутрішніх справ чи ще там кимось. Треба просто розуміти, подобається нам, не подобається нам щось. Це є частина нашої історії. Наші предки жили в конкретних історичних обставинах і схвалювали певні рішення, абсолютно не замислюючись і не думаючи про те, якими будуть проблеми в майбутньому. Мій дід був офіцером Красної армії і воював у Другу світову війну абсолютно не за Путіна. А те, що сьогодні Путін намагається використати для того, щоб досягнути своїх пропагандистських цілей, ну так слухайте, ну так і навіть, щоб ми не робили, все одно це буде кимось використовуватися. Тобто треба просто розуміти, про це також дуже багато в цих постколоніальних студіях пише. Саїд той же самий. Культура і імперіалізм. Може комусь буде цікаво. Почитайте, будь ласка, цю книжку. Де він говорить, якщо хтось хоче елімінувати або провести таку феноменологічну редукцію імперського спадку зі своєї культури, то це затія приречена на поразку самого початку. Ми не можемо це прибрати зі своєї культури. Це частина нашої культури. Але далі ми винні жити далі. Був такий французький культуролог Шарль Молер, який говорив, культура – це не те, що ми успадковуємо від предків. Культура – це також те, що ми передаємо нашим нащадкам. І оце треба усвідомлювати. Бо повернутися до автентичної культури, я не зовсім доганяю, що мається на увазі під автентичною культурою. Ну, тобто, із якого часу починають автентичність цієї культури? Думаю, що в кожного той, хто говорить про повернення до автентичної культури, абсолютно різні погляди там, і абсолютно. Там, бачення того, що слюб, це таке. Традиційні цінності, так, традиційне там ще щось, я не зовсім доганяю, з якого часу ми маємо цю традицію. Я, до речі, дивився. Друзі, так. Остання репліка буквально. Я якось сидів тут нещодавно і дивився, знаєте, фільм, здається, якась там хвиля, здається, музична хвиля, якось так називається, 60-го року, здається, радянський фільм, де, типу, звіт творчих колективів радянської України, він ще чорно-білий. І там різні оце самодіяльність, ну, різних областей України. І там, наприклад, шахтарі Горлівки, да, там, і там якийсь там хор з Макеївки. Все український репертуар. Я розумію, що це, мабуть, часи відлиги ще були, да? Тобто це, мабуть, було ще до там Щербіцького, до всіх цих подальших процесів русифікації. Але до чого це веду? Я думаю, що якщо зараз цей фільм показують, то вони що, не усвідомлюють? Ну, що вони показують ту Україну до пожвавлення процесу русифікації. Ну, тобто це історично так склалося. З якого періоду історично так склалося, що у Горлівці почали говорити російською? А може до того, як це історично склалося, там говорили українською, швидше за все?
Ну і багато чого іншого, просто це знову ж таки предмет іншої дискусії. Але я в даному контексті просто проти тієї надмірної категоричності, яку ми зараз оцінюємо наших попередників. Я колись Танюку тому ж самому сказав фразу, образливу дуже, і мені навіть соромно може за неї. Ну, але зі своїм мізантропією і цинізмом. Я йому сказав, Лесь Степанович, а як так сталося, що коли пожвавилися репресії, Стус поїхав в Сибір, а ви в Москву? Отже ж, блін, чорний демон, молодий і дурний. Ну, я був геть молодий, був безпредільчий. Він мені сказав, ну і багато такого було аналогічного. І що він вам сказав? І що він вам сказав? І моєму другу він сказав, хлопці, ви не жили в умовах того репресивного режиму, ви не уявляєте, як він функціонував, і ви не розумієте, наскільки складно доводилося шукати якийсь простір для того, щоб робити якусь корисну і перспективну справу на майбутнє. Ну, ми розуміємо, да, що там, якщо б клуб творчої молоді цей виходив би там за якісь межі зразу, то його б зразу би розбомбили. Ну, просто би знищили в хлам, грубо кажучи. А доти, доки він тримався певних меж, які там дозволено, то це дозволило з нього вийти величезної кількості людей. Тому він сказав це не в тому контексті, що він себе виправдовував. Він сказав, що я не є тим, хто може його засуджувати. От чому насправді, який його ключовий меседж був. Він не потребував виправдовувань. Ну, він робив те, що він мав робити, щоб йому там не дорікали, як би там це ще не було. У нього вистачає стільки здобутків, що мені до цих здобутків ще 300 років йти і не досягнути. Він сказав інше, що хлопці, не ви можете давати мені оцінку. Стус, можливо, міг би дати оцінку йому. Можливо, Левко Лук'яненко, да, міг би щось там сказати. Ну, але точно не це. Так само, як і мені. Можливо, ті хлопці, які зараз під Бахмутом, можуть давати мені також оцінку. Але не ті чуваки, які звалили в Польщу. Не ті, хто ховається від повісток. От про що я кажу. Але я повторюся, що і я їм не даю ніякої оцінки. Але якщо вони хочуть отримати рівну повагу, що я до них, українське суспільство, має ставитися рівно, так само, як і до інших, це помилка. Це, знаєте, це ідентичність сфер Фукуями, де він говорить про оцей от мегалотімію, да, і ізотімію, що з одного боку ми маємо дати всім рівний рівень поваги до людської гідності, рівні громадянські права, безумовно, але навряд чи хтось може вимагати однакового рівня визнання. Тому я повторюся з приводу, я взагалі не знаю, як блогер, мене все слово нудить, але вони є і Бог з ними, нічого тут такого нема, це про інше. Мова йде про те, що насправді є певні соціальні процеси. Ці соціальні процеси визначаються дуже багатьма чинниками. Насправді деякі чинники, які є дуже галасливими і дуже, так би мовити, лежать на видноті, насправді їхній вплив на соціальні процеси є мізерним. Ну, себто вони нібито виглядають дуже класно, а насправді ні. Те, що казав Микола, хто там найбільш впливові чи популярні люди в Америці? Та ці люди, популярність і впливовість – це різні речі. Оце треба розуміти. І я ж сказав про те, що насправді мій вплив на процес прийняття політичних рішень незрівнянно вищий, ніж вплив всіх цих сукупно блогерів разом з їхніми підписниками. Але з іншого боку, да, зараз сказати, таке ж не демократія. Сидить якийсь там непонятний чорт і якось там щось впливає на якісь рішення. А ми отут ці прозорі, транспарентні, тому подібні речі. Тому, насправді, я повторюся, наша дискусія сьогодні звелася до одної простої проблеми. Ми будуємо суспільство ексклюзивне, тобто суспільство, в якому ми беремо щось за еталон, а все інше намагаємо або під цей еталон підігнати, або виключити, або ми все-таки беремо модель інклюзивного суспільства. Тобто, коли ми визнаємо, що так, далеко не всі люди поділяють моїх поглядів, але мені з ними доведеться жити і будувати одну державу. І тоді ми маємо говорити про те, а в який спосіб ми маємо вибудувати процес нашої взаємодії з ними. Ну, щоб наше співіснування в майбутньому було прийнятним і комфортним, як для них, так і до мене. Щоб вони побудували дві країни, бо така модель теж є, це так звана колонна система. І вона в багатьох державах Європи нинішньо існує, коли в одній державі існують два суспільства, які майже не перетинаються, але можуть перетнутися, як тільки хтось дасть і пішло. Тому це дискусія, я думаю, на яку варто. І на останок, щоб не видатися песимістом. Просто, знаєте, соціальний досвід має значення. Я заздрю пану Миколі, що він не має того соціального досвіду поки що, ну, який дозволяє йому дивитися. Плюс один. Я теж заздрю.
на процеси, ну, крізь призму, ну, іноді рожевих навіть досвіду. Окуляри. Рожеві окуляри забігають. Ні, я думаю, ну, ні. Валік, навпаки, я заздрю Миколі, що в нього немає негативного досвіду, тому що ми з вами дивимося скрізь призму негативного досвіду. Тому ви не вміняєте йому, що в нього рожеві окуляри. Ніфіга. Йому просто пощастило, розумієте? Мені здається, ви зараз приймаєте так, як хочете бачити. Ну, я б не ліз би посіб Миколи. Дивіться, це питання, 100%. Але я про те, що світосприйняття не тільки через досвід. Ні, Микола, це про ейджизм, насправді. Давайте вже зосередимося на цьому красивому терміні і все ним пояснимо. Ми гарно почали. Ми почали, типу, що будемо боротися проти сексизму 8 березня і завершили. Можна я забрав? Насправді, жартую, нормально. Я поясню інакше. Є приказка з 90-х. Якщо ти їдеш вночі в багажнику Мерседеса в ліс, то це погана прикмета. Микола, якщо ти в багажнику в Мерседесі вночі їдеш в ліс, то швидше за все не на пікнік. От чому є проблема. До чого ця теза, друже? Дуже багато речей. Ми належимо до різних поколінь, це правда. Ну, тобто, і є, до речі, дуже популярна зараз ця методологічна схема, да, тобто аналізу поколінь, да, тобто там бебі-бумери, ікс, покоління ікс, міленіал. От Микола міленіал, ну або ті ж до міленіалів. Є нове покоління, покоління Z. Вони відрізняються не тільки від мене, вони вже від Миколи відрізняються. Якщо буду зараз їх міряти своїми лікалами, то вони будуть видаватися просто мені непонятно чим. Так само, як я для них, мабуть, архаїка. Але це нормально, просто я ще кажу, ми повинні змиритися, що це нормально в плані закономірно. І якщо ми хочемо, так, знаєте, так, прагнути та тисячу мір під себе, ну, слухайте, ми не перші і не ми останні. Друзі, ми просто вже говоримо більше 2 годин. Я з одного боку заздрю глядачам, тому що в них буде можливість послухати цю бесіду, а я насправді захоплена. Ви вже не чуєте, так? Ми вже закінчуємо, Микола, ми закінчуємо. Дякую дуже, спасибі величезне. Та, все тоді. Спасибі, вже подивитися в записі. Вже Микола або перезаходить, або відвалюється. Я просто беру цю хвилину для того, щоб попрощатися. Не знаю, Валік, хочеться мені... Жень, поверніть мене до Валіка, буде правильно, отак. Хочеться мені назвати цю сьогоднішню програму «Лінії розколу». Чомусь мені здається, що назва буде дуже доречною, тому що ми обговорили такі напрямки розколів, і як на мене, я б, наприклад, зустрічалася б час від часу в такому складі і давала людям оці мислительні такі доріжки. Та, є такий шлях, є такий шлях, є такий погляд на цю проблему, а є ось такий погляд на цю проблему. Тому що коли люди в думці на самоті, ну, це призводить, знаєте, до таких маргінальностей, а потім вихльобуємо в рейтингах політичних партій і політичних діячів, а потім маємо те, що маємо, і знову по новому колу, а потім знову до Скоропадського, а потім знову до зради, а потім до Мазепи, і до зради, і до Хмельницького, і до русифікації, і одним словом, так, як барани, знаєте, ходимо по колу, та й все, я перепрошую. І тому я б запросила все ж таки до таких столів, і час від часу ми б обговорювали. А можна ще останню буквально репліку? Майбутнє належить поколінню Миколи і поколінню, яке за Миколи. Не мені, не я маю повернути їх до чорно-білих телевізорів, а я маю пристосуватися до ютубів, інстаграмів і всього іншого. І використовувати це. І якщо їм не потрібне, да, там щось таке бачення, це їхнє право. Ну, тобто я ні на що давно не претендую. Бо я знову ж таки згадую Леся Степановича Танюка. Не знаю, чогось от у мене такі сьогодні якби спогади, але це реально, ну, велика і світла людина, яка на мене вплинула дуже сильно. Так ось він колись дуже жалівся, що найбільша проблема народного руху полягала в тому, що вони не виховали наступників. Ну, себто вони дійсно створили величезний внесок, все, але проблема в тому, що ця організація померла разом з ними. Ну, і навіть якщо там номінально щось залишилося, ми пам'ятаємо навіть на минулих виборах, але це не про політичні партії. Це, в принципі, що має бути певна спадковість.
Тобто немає, не повинно бути розривів, грубо кажучи. І на сьогоднішній день, слава Богу, ми бачимо, що розриву цього нема. Бо от ми всі троє, да, ми все-таки, в принципі, вже в одній парадигмі. А як сказав один мій знайомий народний депутат, знаєте, там від першого, другого скликання, бо вони навіть голосували за Декларацію Незалежності. Він, ну, я теж постійно стібав, що оце ви зробили, що ви наробили, і тому подібні речі. Він мені сказав, Олег, по-перше, ми не були такими розумними, як ти зараз. Ну, тому що в той час цього всього ще не було відомо, ми робили все навмання, це по-перше. А по-друге, каже, велика трагедія полягає в тому, що, каже, між мною і тобою є прірва. Я нічому тебе навчити не можу. Ну, бо, грубо кажучи, він вчився в радянській школі, він був, закінчив радянський навчальний заклад, він був успішним в радянській системі. Радянська система канула в літо, виникла нова система. І він, будучи значно більш досвідченим, значно більш професійнішим, ніж я, тобто він визнавав, що в тому світі, в якому ми зараз живемо, його досвід не був релевантним. І от слава Богу, що оцей, от давайте той от розрив, який відбувся тоді, хай він залишиться в минулому. А на сьогоднішній день ми все-таки бачимо, що попри те, що у нас є різні відмінності, регіональні, світоглядні, освітні, вікові, гендерні, які завгодно, тим не менше, у нас є певний спільний оцей дискурс і спільний простір. Тобто ми можемо поки що говорити один одного і розуміти один одного, навіть зі своїми опонентами, навіть з тими, хто нам категорично не подобається. Але я повторюся, є велика загроза, що і ця здатність може бути втрачена на тлі фрустрації, вона є неминучою після війни і під час війни. Багато ми втратили. І дуже кумедно, якщо хтось думає, що він буде жирувати, за цим всі інші будуть спокійно спостерігати. Навіть на буденному рівні, не на якомусь там іншому рівні. І це вихлюпнеться в політику. І дай Бог, щоб нам всім вистачило мужності і мудрості, щоб це ми розв'язували в дискусіях. Працювати треба над цим. А не зброя, як породжень, як це джерело влади. Працювати треба. Я просто, поки пан Микола підключався, я тут Валентину, ну, і в вашій особі теж зробила пропозицію руки і серця і закликала час від часу зустрічатися, насправді, в такій компанії. Та, пасибі величезне, тому що з людьми треба говорити. Поки ви і ви доїдете до Донецька, Луганська як місіонери і Автономної Республіки Крим, то, знаєте, казала, я повторюся, мене бабушка з Сумської області була, вона завжди казала, кури чай поп'ють, це значить дуже добре буде. Так що, дивіться, ми проговорили, напевно, більше 2 годин, я думаю, що 2-2.5 години. Ну, подивимося, як глядачі відреагують, але це не для клікабельності. Та це не для клікабельності розмова, це розмова, щоб думку поганяти насправді. Це розмова, щоб суспільство вчепилося, щоб, я завжди кажу, знаєте, вищий рівень оцінки, це буде, коли про наші розмови, та от ютюбівські, будуть обговорювати під час вечері в хатах українців. Оце буде, та оце там є, буде з певним досягненням. А так, знаєте, такі проходящі, там 1.5 мільйона, і далі ти просто отримав якусь там насолоду, та естетично, або там не естетично, подивився, гроші, та головне, толку немає. Я вважаю, що це все в пісок. От 1.5 мільйона навіть лайків, це може бути абсолютно в пісок. Тут головне, щоб люди слухали. Я ж кажу, що є такі там круглі столи, вони вже зараз є на Ютубі, там їх переглядають 50 тисяч або 28 тисяч, а я їм заздрю, тому що вони піднімають нагальні теми, вони піднімають те, з чим суспільство зіткнеться потім, та, або стукнеться лобом, і буде велика шишка, та, або розіб'ється скло. От, тому я за такі теми, які б потім заходили в дискурси. Тому спасибі вам величезне, ще раз підписуйтесь, будь ласка. Дякую дуже. Дякую. На всі ресурси Валентини Гладких, Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Валік, в Тік-Ток заходьте. Там, мене до в Тік-Ток речі, іноді ріжуть і викладають, але не я. Правильно, я вам кажу, що вас можна різати просто вдолі в поперек, насправді, на Тік-Ток, так що зайдіть. Микола Давидюк, підписуйтеся на YouTube-канал Миколи Давидюка, підписуйтеся на канал Наталі Мосичук. Посилання будуть нижче під відео, і там буде посилання на збір автівки для Збройних сил України.
Україна. У нас зараз автівка перефарбовується, перебирається. До речі, дуже цікава історія, я її розкажу, я покажу скоро цю автівку. Значить, ми завжди купували через посередників, ну, є в Литві, в Польщі люди, які займаються. Там вам треба автівку на фронт, будь ласка, пропонують там варіанти. А це литовка, вийшла на литовку, яка продавала свій пікап. Вона каже, якщо це, зізнайтеся чесно, якщо це на фронт Україні, я скощу, здається, вона скостила чи 400, чи 800 євро. І наші люди сказали, та, це на фронт, і вона ще забила багажник Рафаелами, цукерками Рафаело, теж на фронт, за що величезне спасибі, можливо, ви нас і дивитеся, спасибі вам за цю машинку, що ви її продали. Дякую нашим глядачам за те, що збираєте. Все, друзі, дякую, обіймаю, до побачення, щасливо. Всім гарного, безпечного дякую дня, розмову. Щасливо. Так, дякую, гарного щасливо. Дня, щасливо. Не знаю, чи ми викладемо цю розмову сьогодні ввечері, чи вже завтра зранку. Подивимося, чи як будемо встигати розписувати. Дуже хочу, щоб ви її подивилися, тому що підняли ми теми, підняли ми такі дискусійні теми. І лінія не розбрату, от саме, я не хочу називати розбратом, тому що все ж таки ми намагаємося цими дискусіями, щоб до цього не дійшло. Ми дуже сильно досягали цієї єдності під час цієї жахливої трагічної війни, а от лінії розколу ми назвемо цю нашу дискусійну студію і хапайте її вже в ефірі. Сподіваюсь, якщо не за один день послухаєте, окей, добре, заходьте кілька разів, там, мені здається, вдалася розмова. Все, обіймаю вас, підписуйтеся, будь ласка, вподобайки обов'язково, тому що ну, трошечки хочеться, щоб підкидало в тренди, хочеться, щоб бачили все ж таки нас на Ютубі. І дзвіночки, відео наступне буде. Це буде в суботу, Валерій Степанович Кур. Дякую, бережіть себе і Україну.